Друзі, вітаємо вас на нашій черговій зустрічі дискусійного клубу «Сентенція». Сьогодні у нас в гостях два цікавих гості, як і завжди. Це Девід Вільямс, американський професор права з Університету Індіани. Привітання. Він буде сьогодні нам доповідати свій погляд на Україну після війни, після нашої перемоги. Також разом з ним, завдяки нашому товаришу Геннадію Друзенко, Девід потрапив до Полтави. Привітаємо Геннадія Друзенка, засновника першого добровільчого медичного шпиталю імені Перехопа. І я думаю, що Геннадій найкраще представить Девіда, познайомить нас з цією цікавою особистістю. А потім надамо слово Девіду з його презентацією. Дякую. Дякую, Андрію. Дякую всім, хто прийшли. Приємно бачити знайомі і нові обличчя. Якось, коли я перший раз потрапив завдяки Андрію до Полтави на такий, не на галушки, а на інтелектуальний клуб, це була, справді надія. Це був справді дуже гарний знак, що нарешті українці самі сформували попит на кухню ідей, скажімо так, на запит на якісь цікавих людей, на несподіваний ракурс погляду, на якийсь ширший ракурс погляду. І це вже не робота грантових організацій, а, власне кажучи, те, що називається англійською grassroots, тобто запит з самого низу, який є найбільш перспективним і найбільш стійким. І тому я радий, що навіть посеред війни, от по дорозі на схід, ми вирішили зупинитись тут, поговорити, тим паче, що в гостях у мене в Україні одна з найбільш глибоких, розумних і емпатичних людей, які я зустрів за 50 років. Мене доля потішила гарними університетами в багатьох містах в Британії, в Німеччині, в Італії, в Штатах. І насправді, коли я вже доволі пізно познайомився з професором Вільямсом, я відчув, що це справжнє благословення. Тому що, я жартую, коли йдеш на бакалаврат, ви обираєш університет, треба якийсь бренд. Коли йдеш на магістерку, обираєш вже факультет, а коли йдеш на докторат, то обираєш ментора і вчителя. Я радий, що Девід з вчителя, якому я багато чим зобов'язаний, перетворився на мого щирого друга, що він дійсно перейнявся, закохався, можна сказати, в Україну. Він вже тут третій раз. Причому починав він перший раз 18-го року, трошки пізніше. Якось склалась традиція, що він приїжджає восени. Ми його забрали з Борисполя і одразу повезли на фронт показати тоді ще операцію Об'єднаних сил. Потім він був рік тому, ми об'їхали дуже багато університетів на Західній Україні, тобто це було дуже насичене турне в Києві і на Західній Україні. І наступний раз планували в березні приїхатись по Україні Східній. Тоді от Андрій вийшов з ініціативою, що не забудьте зупинитися у Полтаві. Але життя внесло суттєві корективи. Я з перших днів війни повернувся в фронтове життя з нашими медиками, волонтерами. І тим не менш, коли війна перейшла в нашу фазу, скажімо, коли попри весь біль і всю ціну ми атакуємо, і, думаю, у абсолютної більшості є внутрішнє щире переконання, що наша перемога – це тільки питання часу і ціни, яку ми заплатимо. Дуже радий, що Девід знову в Україні. Я його запросив, я його дуже просив приїхати, тому що наразі є дуже простий і спокусливий наратив в Україні. Ми всі, майже всі об'єднані у війни проти майже абсолютного зла. Всі, кого спитаєш, всі проти Путіна, всі проти російської агресії, всі проти брутальності, яку проявляє наш ворог. І тут дуже просто єднатися проти чогось. А насправді, коли бачиш руїни під Києвом, вони досі, на жаль, руїни, жоден міст не був ще не відбудований через Ірпінь, слава Богу, через Дніпро всі цілі. Коли бачиш руїни, нещодавно ми брали участь у звільненні Харківщини, то розумієш, що питання, а що виростить на цих руїнах? Тобто війна ж це біль, це жертви, це сльози, це героїзм, але це і шанс, він розчищає місце для майбутнього.
І з цим питанням мені було дуже цікаво з Девідом поговорити, поспілкуватись і прорефлексувати. А що після війни? Тобто, за що ми воюємо? Не проти чого, бо це очевидно. А за що? За яку Україну? Що ми маємо зробити, щоб не повторити урок наших дідів, принаймні от мого покоління, які виграли найстрашнішу війну, напевно, за всі часи, розгромили нацизм і повернулись в гулаги. Як конвертувати нашу військову перемогу в перемогу у війні за майбутнє? І перед тим, як передати слово Девіду, скажу ще кілька слів. Чим мене вразив мій друг, що він, крім того, що він дійсно блискучий інтелектуал, він був кращим випускником Гарвардської Law School, тобто одною з напевно, найпрестижнішої в світі. Обама вчився на 2 курси молодше його. Він з аристократичної американської родини, хоча Америка і аристократія – це не зовсім те, але в американському світі. Тобто він 9-те покоління, яке живе в Індіані, і його предки воювали за незалежність США, коли він робить лекції онлайн після того, як почався пандемія. От у нього є полиця з книжками, біля якої він сидить, а зверху висить рушниця, якою його пращури воювали за американську незалежність. Але він ще незвичайний для американських юристів, які дуже цинічні і жорсткі люди, я їх багатьох знаю. Він чоловік з неймовірною емпатією. Останні 20 років він працює активно з одною з етнічних спільнот в Бірмі. Це така от країна, де хунта, напевно, найдовше в світі урядує. Нещодавно повернулась до влади. І певний час він туди їздив з абсолютним ризиком для життя, тому що центральна влада, яка там була хунтою, оголосила його Бірма, М'янма, вона зараз М'янма офіційно називається, Бірма, тобто це окрема історія, чому така топоніми. Але факт той, що доволі роками Девід туди мандрував, щоб допомогти своїм друзям і учням з тим же питанням, як конвертувати військові перемоги в правильний державний устрій. Навіть будучи офіційним ворогом держави, на якого полював цей бірмійський уряд, оголосивши винагороду, віддавши наказ знищити на місці в разі, якщо б його схопили. Після того, як хунта повернулась десь 1,5 роки тому до влади в Бірмі, він знову персона нон-грата, хоча знову ж таки їздить туди. І я радий, що у нього, окрім Індіани, де він народився, виріс, Бірми, з якою його звела доля, десь 3 роки тому, коли ми познайомились, виникла ще одна любов – Україна, яку він дійсно зараз весь свій талант, непересічний досвід і інтелектуальну глибину присвячує, зокрема, і нашій країні. Тому я дуже радий, що ми тут, в Полтаві, дуже радий, що інтелектуальні розмови не завершуються Києвом, це дуже добрий знак. І я думаю, що і так забагато заговорився. Тому, Девід, floor is yours. I try to introduce you. Я буду перекладати. Да, от. Девід Вільямс. Thank you so much, and thank you for coming. I admire the fact that so many Ukrainians will come out in the evening to talk about how to make a better future for their country. It's not true everywhere. I'm not sure it's true in the United States. Я дуже радий, що стільки українців в такий нелегкий час ввечері буднього дня прийшли на цю розмову. І це дійсно те, що вас відрізняє від більшості країн світу. Особливо беручи до уваги, що це воєнний час і події останніх кількох днів. На жаль, я не можу похвалити, що так можна зібрати людей в США для розмови про майбутнє. Тому ви в кращій позиції. This is my third time in Ukraine. It will not be my last. I've been active in Burma for 25 years. I hope that 25 years from now I'll still be coming to Ukraine. Я 3-й раз в Україні. Я дуже сподіваюся, що це не останній раз. Останні 25 років моя доля переплилася з Бірмою. І я вірю, що ще років 20, як мінімум, вона буде дуже тісно переплетена з Україною. Now, truthfully, for a time in Burma, things looked like they were getting better. But right now, things are not very different from where they were 25 years ago.
Іноді здавалося, що в Бірмі справи пішли на краще і почалися фундаментальні зміни на краще. На жаль, останні більше ніж рік справи знову повернулися до того невідрадного стану, який вони були 20 років, коли я туди потрапив. Now, by contrast, I think that 25 years from now, things will certainly be different in Ukraine. But the question is whether they will be better or worse, because they could be worse. Україна виглядає державою зовсім іншою динамікою, і я майже напевно переконаний, що через 25 років Україну чекають набагато більші зміни, ніж я спостерігаю в Бірмі. Але відкритим залишається питання, це будуть зміни на краще чи на гірше. На жаль, історія свідчить, що зміни не завжди на краще. Now, if they're going to be better, though, it will be because of people like you in this room gathering resolved to make a better future for the country. Якщо на Україну очікує краще майбутнє, то це насамперед завдяки тому, що люди, як ви, збираються такими вечорами в приміщеннях на кшталт цього, аби зрозуміти, як це майбутнє зробити кращим. Now, as Gennady mentioned, I've done a lot of work in countries that have been torn by war. And often it's when peace comes that we actually face the greatest challenges. And that's part of what I want to talk about this evening. Як Геннадій згадав, я дійсно працював в багатьох країнах, які перебували в стані війни. Це не тільки Бірма, це Ліберія, це Судан, це Йордан. Але з мого досвіду, з їхнього досвіду, я знаю, що коли закінчується війна, держава зустрічається з ще більшими викликами. І як конвертувати військові успіхи в успіхи мирного часу, це те, про що я з вами хочу поговорити сьогодні. Now, I come at this question from a very particular perspective, as I think Gennady mentioned. I direct the Center for Constitutional Democracy. Now, our acronym is CCD. When COVID was around, I had to tell people all the time, we're not the CDC. That's the Center for Disease Control. They study biological illness. We study political illness. Напевно, Геннадій згадав, направду ні, що Девід заснував і очолює Центр конституційної демократії, що англійською звучить акронім як CCD, Center for Constitutional Democracy. Коли почалася пандемія, нас дуже часто плутали з CDC, що Center for Disease Control, Центр боротьби з інфекційними захворюваннями. Але CDC працює з хворобами біологічними, а ми працюємо з хворобами конституційного устрою. Now, every country in the world is politically ill. And a lot of that illness comes from a constitution that is not the right constitution for them. But some countries just have a cold. That's all they have. It's not a bad illness. Other countries have cancer. And when it's cancer, we've got to talk about radical surgery, about radical steps to correct things. І, напевно, всі країни в тій чи іншій, в тому чи іншому ступені хворіють на певні конституційні хвороби. Але, як і людські хвороби, ці хвороби радикально різняться. Є, умовно кажучи, нежить, з якою ми живемо, проходимо і собі далі йдемо вперед. Але є конституційні хвороби, схожі на рак. І от, власне кажучи, якщо це рак у державному устрої, то тоді потребуються радикальні методи, якими ми боремося зазвичай саме з раком. Okay. Now, right now, of course, Ukrainians are very united. It's a miracle to the world. But they're united in their opposition to Putin, to Russia, to the invasion, and to the values of barbarism for which Mr. Putin stands. Наразі українці неймовірно об'єднані. Це дивує і надихає весь світ, але це єднання проти Путіна, проти агресії, проти Росії і проти варварства, яке з собою несуть російські завойовники. Тобто, іншими словами, це об'єднання проти чогось. In other words, we know what we're united against. That's what summoned us together in united opposition to Putin and to Russia. Yeah, already said. You already said that, okay.
But then we still have to ask at this moment, what are we for? Are we united in our support for some vision of what Ukraine is going to become in the next year, or 10 years, or 25 years? Але постає питання, ми знаємо, проти чого ми об'єднані, але за що ми об'єднані? Яка візія майбутньої України нас єднає, через якою ми бачимо Україну через 10 років чи навіть через 25? Now, when I was here last October, I spoke to many groups on this question. And the reality is, they had very different views about what they were for. There was not, in fact, a single vision of Ukraine then, and in all likelihood, there is not a single vision now either. The politics that existed in last October are probably the politics to which we are going to return in the not-so-distant future. Коли я був тут рік тому, ще в мирному жовтні, я говорив з дуже багатьма аудиторіями, з дуже багатьма людьми в різних містах. І вони всі бачили майбутнє України по-різному, причому амплітуда цих візій коливалася дуже суттєво. І я боюсь, що ситуація оцієї відсутності консолідуючої візії України у майбутньому – це те, до чого ми повернемось, чи що Україна повернеться, коли виграє війну. And in fact, and I'm sorry to bring this news, if we look at the experience of other countries, the politics after the war might actually be worse than the politics before the war, unless we take the right steps now. І я перепрошую, що мушу з вами поділитися своїми спостереженнями. На жаль, нерідко політика після війни буває не кращою, а гіршою, ніж політика до війни. І якщо тільки посеред війни люди не починають думати, говорити і формувати оце повоєнне майбутнє. So, when we're in the middle of the war, and that's dominating our thinking, of course it's really hard to focus on what comes after. But unless we do that now, we're not going to be able to direct the future, because the decisions that are made now are going to have long-term effects for the future of Ukraine. Звичайно, коли ми перебуваємо всередині війни, в стані війни, то дуже важко думати про щось інше, окрім війни. Але якщо ми не будемо думати зараз, прямо зараз про майбутнє, воно само собою не впаде з неба, тому що щоб майбутнє було таким, як ми хочемо, ми маємо вже починати його формувати тут і зараз. Now, when I was here in October, although Ukrainians disagreed, so many of them were so hopeful about their future, about where they were going. And then when the invasion came, it was incredibly depressing because it looked like Putin was cutting all of that hope off. But then a miracle occurred. It is now clear Ukraine will win this war. Коли я був тут рік тому, попри велику незгоду, яка Україна має бути, про велику відсутність цієї консолідуючої візії України, абсолютна більшість українців мене вразила своєю вірою в краще майбутнє. Тобто візії були різні, але віра, що майбутнє буде краще, ніж теперішнє, була майже спільною рисою. Коли Путін напав на Україну, то здавалося, що цій надії прийшов кінець, що Путін просто її брутально розтопче. Але трапилось чудо, і сьогодні очевидно, що раніше чи пізніше Україна виграє цю війну. So, Ukraine has inspired the world by the courage of its people, by their devotion to their country. And so back home, this is all my students and colleagues want to talk about, is what's happening in Ukraine, because it is a central spiritual homeland now for the whole world. Українці вразили світ своєю відданістю, своєю героїзмом і сміливістю. І безумовно, що Україна на сьогодні – це духовний центр, осереддя світу. Повірте, що коли я повертаюся додому в Індіану, перші розмови, які точаться, які новини чекають, а що наразі відбувається в Україні.
Now that means, of course, that Ukraine deserves the best possible future. Ukraine has earned a brilliant future. But to get it, we must talk about some things that are sometimes difficult to talk about. Тому, безумовно, Україна заслуговує на краще майбутнє, заслуговує на настільки краще майбутнє, наскільки можливо, але щоб воно прийшло, щоб воно стало реальністю, ми маємо говорити про нього тоді, коли важко говорити про майбутнє. So, there's obviously a cost of losing a war, but there's also a cost of winning a war. And that is, when we win, we feel as though we can just rest, as though the work is done. And in fact, that's just when the work starts. Звичайно, є велика ціна, коли ви програєте війну, але також є ціна, коли ви виграєте війну. Тому що коли після таких надзвичайних зусиль нарешті війна виграна, вам здається, що вже можна розслабитись і відпочити. Але насправді перемога, воєнна, мілітарна перемога – це не кінець, це тільки початок. When we speak of victory, what we mean is we've driven Putin and Russia back out of Ukraine. But that doesn't mean we've won the war at home, the war for a better future. And very often what happens when peacetime comes, very bad consequences follow in the wake of peace that we did not see during war. Раніше чи пізніше ви виженете путінські війська зі своєю територією, але це не значить, що автоматично прийде краще майбутнє. Це нерідко, на жаль, нерідко, коли нації, що виграють війну, потім зустрічаються з ще більшими викликами в мирному житті, оскільки мирне життя складніше за чорно-білий воєнний світ. So we are at a tipping point here, which is an English expression meaning sometimes something is balanced and it could go either way. And we're waiting to see which way it falls. It could fall to the good side, it could fall to the bad side. Зараз ми якраз на тому роздоріжжі, коли Україна визначає, куди вона піде в майбутньому. Ми в англійській мові називаємо це станом балансу, і шальки терезів можуть хитнутися. Це знову ж таки про внутрішнє, не про перемогу над путінізмом. Хитнутися в бік кращого шляху, перспективного для України, або гіршого шляху. Now, which way it tips will depend on the choices of Ukrainians. If they make the right choices, it could tip toward the good side, but it could also tip toward the bad side if they make the wrong choices. Кінець кінцем, яким шляхом піде Україна, залежить від власного українців. Якщо ви зробите правильний вибір, ви підете правильним шляхом. Якщо ні, то ні. So, in some ways, the war, I believe, is Ukraine's birth story. This is the moment that Ukraine came together to try to lay hands on its future, to try to control its future. But there are two possible stories, two possible results that we could see in the next year, or 10 years, or 25 years. Україна зараз, повторимось, на тому роздоріжжі, де я вірю, українці зроблять правильний вибір. Але існує дві різних історії, два різних наратива, залежно від того, зараз українці в тій точці, коли вони можуть і отримують контроль над своїм майбутнім. Але, можливо, два варіанти розвитку майбутнього, дві опції. І залежно від того, яку опцію ви оберете, так воно буде розвиватися. So, here's the first possible story. This moment, the moment right now, is when Ukrainians came together, they took control of their government. So they controlled their government, not the other way around. And together they made a prosperous and productive future. Now this story may be the story that our children and grandchildren tell. It is possible this is the story they will remember from this moment. Перша опція, перший шлях, це якщо українці скористаються цим всенародним єднанням і отримують, здобудуть контроль над власною владою.
І тоді це призведе до квітучого майбутнього, створить, власне кажучи, ту історію, той наратив, який ви будете розповідати своїм дітям і своїм онукам. But it is also possible that our children and grandchildren will tell a different story. That this is the moment when the Ukrainian government finally got out of control altogether, and what we saw was decades of oppressive power. That also is a possible story. На жаль, існує інша опція і інша можливість, про яку знову ж таки будуть розповідати діти і онуки. І українська влада, яка наразі настільки популярна, може вийти з-під контролю і перетворитися на домашню, якщо не тиранію, то авторитаризм, який на десятки років вперед не буде підзвітний, підконтрольний своєму народу. Now, when you're at a tipping point, once it starts to tip very far in one direction, it's very hard to pull it back. And this is the critical moment right now, where it will likely tip one way or the other. На сьогодні, на моє глибоке переконання, обидві опції відкриті. Але вам слід пам'ятати, що цей момент відкритості різних опцій майбутнього, він не триватиме довго. Як тільки шалька терезів хитнеться в один з боків, повернути її в стан рівноваги буде доволі важко. Now, many people will have different perspectives on this question about what's happening now. My particular perspective, of course, comes from the fact that I advise constitutional reform, the structure of government. And so that's what I mean to talk about this evening. Звичайно, різні люди мають дуже різний погляд на те, що відбувається прямо зараз. Але оскільки я професійно займаюся тим, що у нас називають конституційний дизайн, тобто як архітектура влади по-іншому, то я, звичайно, буду з вами говорити про те, як відфреймити, як відструктурувати владу в Україні, аби українці отримали ту країну, на яку вони заслуговують. So I'm going to talk about the overconcentration of power, that the great risk coming out of war is that power will be concentrated in a very small number of people, and this will lead to disastrous consequences. And to be honest, power was already overconcentrated in Ukraine last October, but the war is probably going to make it worse. Найбільшою небезпекою, яка зараз стоїть, перед якою зараз постала Україна, це надконцентрація влади в руках дуже небагатьох. Якщо бути щирим, навіть коли я був тут рік тому, в мирному жовтні, головний діагноз, який я ставив Україні, це надмірна концентрація влади в одних руках, по суті, в одних колективних руках. І від того часу, що природньо для воєнного стану, влада ще більше сконцентрована на Печерських пагорбах. There's a variety of different kinds of overconcentration of power. Ukraine has had clearly an overconcentration of power, of economic power in monopolistic firms. So power has been concentrated in the oligarchs. Існують різні типи надмірної концентрації влади, і одна з них – це економічна модель, яка називається монополіями. Змовно, в Україні існує і така проблема, власне кажучи, тих, кого ви називаєте олігархами, це проблема саме монополізації певних сфер в економіці. Some in Ukraine, of course, want to concentrate power in a single ethnic group. They believe that Ukraine belongs to ethnic Ukrainians. Друга проблема, яка потенційно може виникнути, це концентрація влади в руках одної етнічної групи. Частина українського політичного спектру вірить, що влада в Україні має належати етнічним українцям. But I'm actually going to talk about the overconcentration of power in the office of the presidency, which I actually believe is the single greatest threat to Ukraine's future. Але я буду говорити про іншу проблему, про надмірну концентрацію влади в офісі президента, яка, на мою думку, є найбільшою загрозою для українського майбутнього. Now, I should make clear before I begin,
I have a sweatshirt that says, you know, when the United States offered to evacuate Mr. Zelensky, he said, I need ammunition, not a ride. This is terrific, it's thrilling, and so forth. I'm not going to talk about Mr. Zelensky. I'm talking about the presidency as an office. Хочу одразу зробити ремарку, що я не буду говорити конкретно про вашого президента пана Зеленського, оскільки він справжній герой, коли йому американці пропонували вивезти його з країни в перші дні війни, він сказав, мені потрібна зброя, а не евакуація. І, власне кажучи, ми всі йому аплодуємо. Але насправді ж проблема полягає не в конкретній особистості, а в Офісі президента, в інституті президентства, в такому сильному інституті президентства, як такому. Тому прошу сприймати мою критику не як персональну критику вашого президента, який, безумовно, заслуговує на всіляку повагу, а критику структури влади. Я займаюся структурними речами. And just to make sure that this is clear, I will return to that point several times, that this is a critique of the constitutional structure in Ukraine, not of any particular president. І ще раз хочу наголосити, я до цього повернусь ще кілька разів впродовж моєї презентації, це критика структури влади в Україні, а не конкретного президента. Okay, now, when we look at what we call the post-Soviet space, so what happened after the breakup of the Soviet Union in most places, the answer is hyper-presidentialism. Almost everywhere we see incredibly powerful presidents. It's very much part of the tradition. Коли те, що ми називаємо пострадянським простором в Америці, те, що утворилось на теренах колишнього Радянського Союзу, при всій розбіжностях між цими країнами ми можемо говорити про один дуже спільний симптом. Дуже потужний президент утворився майже в усіх країнах, республіках, які утворились після розпаду Радянського Союзу, і за невеликим винятком це і те, що ми називаємо гіпер- або суперпрезиденціоналізм, президентства. Now, just as some examples, here we have Nursultan Nazarbayev from Kazakhstan, where actually my center is just starting a program there because he's retired and for the first time reform is possible. As long as he stayed in office, nothing was going to change. Один з яскравих прикладів – це Нурсултан Назарбаєв. Ми нещодавно почали великий проєкт з Казахстаном, але цей проєкт став можливим тільки тому, що Назарбаєв вийшов на пенсію, і тоді реформи стали можливими. Now, here's the former president of Tajikistan, a very similar figure. Президент Таджикистана дуже подібна фігура. Now, I could go through all of the Central Asian presidents, but of course that would be just dull because they're all basically the same. Plus, you might be thinking, well, now wait a minute, that's Central Asia, it's different. Звичайно, я можу вам назвати всіх середньоазійських президентів, але це не має сенсу, бо вони дуже схожі не обличчям, а в тому, як вони урядували. Ну, ви можете сказати, що це певна особливість Середньої Азії. Okay, so let's come closer geographically to home, closer to Ukraine. When we look right around this neighborhood, what do we see? Якщо, залишимо Середню Азію в спокій, подивимось на країни, які сусідять з Україною. Якого ми бачимо? Okay, now you may say, yeah, but that's Russia. Couldn't happen here. Це Росія з її специфікою. Бачите іншого любителя концентрувати владу в руках. Yeah. Okay, now, as I'm going to suggest in a minute, the problem here is not the occupants of the office, it's the office itself. It's the structure that tends to give rise to figures like this. І я буду стверджувати, що проблема не в тому, хто безпосередньо обіймає посаду президента, а в інституті президентства, так як він сконструйований, як такому. Now, by contrast, what's the one area in post-Soviet space that's kind of doing okay politically? The answer is the Baltic countries. Якщо ви запитаєте, хто політично чемпіони, кого можна поставити в приклад, то це, безумовно, Балтійські країни. And here's what we see when we look there. Estonia has a pure parliamentary system. It does have a ceremonial president, but the president doesn't even have ceremonial powers. He has zero power. So it's the prime minister that runs Estonia. Насамперед, найбільш успішна країна Балтики – це Естонія, де президент виконує суто церемоніальну роль.
фактично з нульовими повноваженнями. Тобто центральною фігурою в уряді, у владі Естонії є прем'єр-міністр. Now, Latvia has something of the same system. In Lithuania, there's actually a hybrid system. There is a directly elected president, but the prime minister in Lithuania is far more powerful than the prime minister here. В Латвії приблизно така сама система, як в Естонії. В Литві вона інша. Там є президент, якого обирають напряму, тим не менш. Якщо ми візьмемо обсяг повноважень прем'єра в Литві, прем'єра і президента, звичайно, прем'єр набагато більш потужна фігура, ніж в Україні. And in the last year, things don't look so good in Lithuania politically, because the president, again, is trying to grow his powers. So, as presidents always do, the president is trying to expand his powers at the expense of the prime minister's powers, and they're looking at conflict now, all again because of this presidential power. Але якщо ми подивимось на Литву, там останній рік тривав такий негучний конфлікт між президентом і прем'єр-міністром. Бо президент, як абсолютно більшість президентів, намагався перетягнути ковдру на свій бік, збільшивши обсяг своїх повноважень коштом повноважень прем'єр-міністра і кабінету. Now, just looking then at the post-Soviet republics, there's a very clear lesson here that presidentialism by and large does not work, and parliamentarism, pure parliamentarism with just a prime minister, works much better. And now I'm going to talk about why that's so. Якщо ми подивимось на пострадянський простір, висновок доволі очевидний. Тобто президентські моделі приводять до авторитаризму і фактично браку успіху, а чистий парламентаризм, там, де головною фігурою є прем'єр-міністр, працюють набагато краще. І зараз я спробую пояснити, чому. Now, I want to stress again, President Zelensky is an international hero. He's the man for the times. He's the right president during war. But the question is, come peace, what's going to become of the office of the presidency? And the answer is, it's likely to become even more powerful once peace comes. Знову ж таки повторюю, що зараз президент Зеленський – це міжнародний герой, один з найбільш популярних персон в усьому світі. Але питання ж полягає не в ньому. Це правильна особа, тобто правильна людина як в правильний час, тобто герой воєнного часу. Але, по-перше, президент – це тільки фронтмен, за ним стоїть офіс. А по-друге, поставимо собі запитання, що буде, коли війна закінчиться і мирний час повернеться в Україну. Боюсь, що президентство як інституція, яка включає насамперед офіс президента, стане ще більш могутнім, ще більше концентрує повноваження у своїх руках. Now, here's what tends to happen in wartime. First, power concentrates in the head of state, the commander-in-chief. That's inevitable. It has to happen because wartime decisions have to be made in a unified and speedy way. So that means presidents get more powerful, a lot more powerful during war. Проблема полягає в тому, що під час війни, під час воєнного стану повноваження природньо концентруються в руках президента, тому що така природа війни. Рішення слід ухвалювати швидко, і вони мають ухвалюватись в одному центрі ухвалення рішень. Now, if the head of state is in addition very popular personally, that's going to mean even more concentration of power because people are looking to him to save them. Але якщо президент, який верховний головнокомандувач, до того ще й дуже популярний, то, власне кажучи, він перебирає на себе ще більше повноважень, тому що люди дивляться на нього як на рятівника і спасителя. Now, that concentration of power is going to be even greater if the economy is what we call a rentier economy. And a rentier economy is one where there's lots of money coming in that basically individuals don't earn. So it's money given to the government from oil, or from natural gas, or from iron, or from the international community. And when there's billions coming in from the international community, that's going to flow through the office of the presidency and increase the power of that office. Концентрацію влади і повноважень
посилює або погіршує також структуру економіки, яку можемо назвати економіка рантія. Тобто, коли наповнення бюджету залежить не від податків від мільйонів, десятків мільйонів людей, а залежить більшою мірою від експлуатації природних копалин, як газ, нафта, іноді там залізна руда, або від надходжень від міжнародної спільноти, коли уряду не треба домовлятися з економічними акторами, а просто він отримує гроші в своє розпорядження тільки тому, що він уряд, і тому, що він популярний в світі, і тому, що йому воліють допомагати заможні партнери. So, however powerful the president was last October, the office of the presidency is much more powerful now than it was then. І наскільки б не був впливовим і потужним президент у вас рік тому, звичайно, зараз інститут президентства має набагато більше повноважень і набагато більше влади сконцентрував в своїх руках. And it's going to become even more powerful once war ends. And the reason is that once the war is over, there are going to be lots of divisions in Ukrainian society. Now, we don't see them now. There's so much unity because of the struggle against Russia and Putin. But there will be divisions. There always are once peacetime comes. And when there are divisions, people tend to look to a strong man to take control, to take care of them, to deal with those divisions. And then he becomes the hero and the power goes even more up. Я боюсь, що після війни ваш президент, як знову ж таки, як інститут, стане ще набагато потужнішим. Чому? Тому що після війни, коли війна закінчується, як правило, в суспільстві спливають природні divisions, як це, розподіли, які прикриті під час війни об'єднанням проти спільного ворога. І коли, знову ж таки, почнеться оця плюралізм в суспільстві, повернеться суспільство до стану плюралізму, буде природня спокуса для багатьох апелювати до сильної фігури, до потужного президента, який має стати символом єдності. Okay, now let me just summarize then quickly. After the war, where do presidents get their power? Well, the first source, the most legitimate source, is just the law. The Constitution gives the president a certain amount of power, and then the legislature, the Verkhovna Rada, also delegates some additional power to the president in various statutes. Отже, підсумовуючи, звідки походить ця така потужна влада президента? Насамперед від законодавчих актів, тому що ваша Конституція наділяє президента доволі великими повноваженнями, але з огляду на політичну ситуацію, яка склалась, звичайно, Верховна Рада ще делегує йому більше і більше повноважень через звичайні закони. The second source of power is what's called personalism. So presidents know how to manipulate the system, and they know how to develop allies by rewarding the people who support them. And so if you've already got a certain amount of power, personalism is going to increase it. Наступне джерело президентської влади – це його персоналізм, тобто концентрація навколо одної особи. Президент може маніпулювати політичною системою, нагороджуючи своїх союзників у владі і роблячи лояльність для нього дуже вигідною. The third source of power is just tradition. There are countries that are accustomed to having a very strong man at the center running everything. And everybody just assumes that's the way it's always going to be. So yeah, maybe Estonia can be parliamentary, but not us. It's just different. And everybody views the world that way. І третє джерело влади – це просто традиція, тому що в цій частині земної кулі дуже протягом довгого періоду влада була сконцентрована в одних руках, і правління мало авторитарний характер. Тому люди можуть думати, що окей, напевно, парламентаризм – це непогана система, але тільки не для нас. Ми звикли жити з сильним лідером. The fourth source of power is around the world by far the most important. And it's the phenomenon of popularism. And by this what I mean is
the people directly elect the president. So the president feels that he can speak for the people. He is the hero of the people. And the people look to the president to save them because they directly choose the president. So presidents get all this power because ordinary people want them to have all this power. And that is the danger of directly elected presidents. І останнє те, що, точніше, наступна причина, яку ми називаємо популізм. Вона властива президентам по всьому світу, президентам, яких безпосередньо обирає народ. Вони відчувають, що їхній мандат походить не від політичних еліт, а безпосередньо від людей. Тому вони через голови еліт говорять до народу і намагаються, як правило, це відбувається в такий спосіб. Щоб вирішити ваше питання, мені потрібно більше влади. Дайте мені більше влади, і народ тисне на інші інститути влади, щоб президент отримав її більше. І от фактично президент отримає стільки влади, скільки люди готові дати йому для того, щоб він їх рятував і керував. Now, so what presidents can say to the people is, you chose me, you put me in power to take care of you. But that means I need to have all of the power so that I can take care of you. And what we see in presidential systems again and again is the other elements of government. The Verkhovna Rada, the legislature, the courts, the administrative agencies, their power goes down while the power of the presidency goes up. Традиційно, як це трапляється? Президент фактично звертається до людей. Ви мене вибрали для того, щоб я забезпечив вам безпеку, забезпечив вам добробут, але для цього мені бракує повноважень. Тобто мені потрібно більше повноважень. І тому не тільки в Україні, це глобальний тренд. Як правило, коли президента обирають безпосередньо, то влада інших центрів влади, тобто це легіслатура, тобто парламент, це судова гілка влади, вона зменшується, а влада президента зростає їхнім коштом. Now, as a result, presidential systems are much less stable and much less democratic around the world than pure parliamentary systems. Тому президентська система правління по всьому світу набагато менш стабільна, тривка і набагато менш демократична, ніж парламентська система. And I should be clear here, this threat is very much at work in the United States as well. Mr. Trump was very much in this strongman, tradition. He was a great threat to the stability of the United States and therefore to the whole world. And if I could, I would transform the United States into a parliamentary system tomorrow, because that threat has not gone away. Я хочу бути з вами абсолютно відвертим і однозначним. Президентська система, де люди напряму, хоча в Америці там є ці електори, обирають президента, є також загрозою і для Сполучених Штатів. Ми все це яскраво бачили на прикладі Трампа, який був типовим прикладом цього сильного супермена, який говорив, що ви мені дайте більше влади, я вас спасу. І якщо б на то була моя воля, я б вже завтра поміняв президентську систему в Америці на парламентську. Now, again, let me just remind you then, as if that were not alarming enough, after wartime, we're also facing this. People tend to stay in a wartime mentality, so they tend to think the president has to have all the power to do anything the president wants to do. Because we've been in that crisis mentality for so long, it's hard to get out of it. І, звичайно, ще одна причина концентрації влади в руках президента – це менталітет, тобто психологія військового часу. Природно, що війна потребує єдиноначалія, і люди звикають протягом війни, що ми даємо тобі стільки повноважень, скільки потрібно для того, щоб виграти війну і вижити. І, відповідно, можна стати заручником такого типу мислення, навіть коли війна закінчиться. Presidents tend to be very popular in wartime, and as a result they get more power. If there's a rentier economy where there's billions of dollars coming in from outside, they get more power. And where there are divisions out there, people tend to look to the president to control those divisions, and so presidents get more power. Повторимо, що під час війни, особливо коли ви виграєте війну, президент стає дуже популярною фігурою, оскільки він не змушений домовлятися з власним народом, щоб збирати бюджет, а бюджет фактично, значна частина його приходить ззовні. Він отримує ще більше повноважень. І, власне кажучи, після війни, як тільки люди звикли до єдності і потрапляють в нормальну
плюралізм мирного часу, знову ж таки, буде велика спокуса звернутися до президента як до цього чинника такої приємної єдності, коли люди усвідомлюють себе єдиним кулаком. Now, around the world, the three greatest threats to constitutional stability are overly powerful presidents, corruption, and conflict rooted in identities. So things like ethnic conflict, religious conflict, racial conflict, and so forth. Отже, по всьому світу три найбільші загрози для конституційної стабільності – це дуже надпотужний президент, тобто занадто потужний президент, занадто впливовий, сильний президент. Це корупція і це конфлікт ідентичності, який означає там конфлікт між представниками різних етнічних груп, різних релігій і так далі. Ukraine has the first two. Україні характерні дві перших загрози. So far, the third one is not so bad. But overpowerful presidents actually tend to make identity conflicts worse. So if it's out there, it's going to get worse. Тобто третя загроза, вона зараз точно не є актуальною для України, але слід пам'ятати, що надмірна концентрація влади в руках президента може активувати і третю загрозу, оскільки президенти часто грають саме от на ідентичності. Now, the reason I stress all of this at this moment again is that things are fluid, things are changing. Once we go back to peacetime, it's going to be harder to change anything, especially the office of the presidency. Чому я про це говорю зараз? Тому що коли українці виграють війну і повернуться в мирний час, то, власне кажучи, тоді вже буде дуже важко щось змінити. Okay, now, why should we fear the overconcentration of power in the presidency? This could be a whole book, but let me just give you some examples of the kind of consequences that flow from an overpowerful president. Отже, чому ми маємо непокоїтися або перейматися надмірною концентрацією влади в руках президента? Я вам дам хіба що кілька ілюстрацій, чому це так. When you have an overpowerful president, the economy almost always suffers, human rights suffer, there's higher levels of civil conflict, and it's less likely that the elections will be free and fair. Коли влада надмірно сконцентрована в одних руках, швидше за все буде це загроза для економіки, це загроза для прав людини, це загроза громадянських конфліктів і це загроза для чесних і справедливих виборів, вільних і справедливих виборів. Okay, and as time goes on, the consequences tend to get worse and worse and worse, and they accelerate, and then it's harder and harder to pull back to a period when a state where the president is not so powerful. І з часом ці хвороби тільки прогресують. Чим далі триває, тобто з плином часу, власне кажучи, вони тільки посилюються, і щоразу це важче і важче повернутися до їх розв'язання. Now, around the world, where there are overpowerful presidents, very frequently what people say is, well, we should keep the office of the presidency because we need it, because we need strong leadership. We just need a better president. So what we really should do is just elect a better president the next time around. And that's one option. Одна з спокус президентської системи полягає в тому, що коли люди не задоволені своїм президентом, вони мислять не структурно, вони мислять персоналістично. Вони думають, окей, цей президент поганий президент, от ми оберемо наступного, тому що нам потрібен сильний лідер, який би нас вів в світле майбутнє. І так раз за разом вони обирають нового президента, закохуються, розчаровуються. Now, the other alternative, of course, is just to change the office of the presidency, not to look for a savior to save us from the fact that we have an overpowerful president, which is just like looking to an overpowerful president to save us from an overpowerful president. Звичайно, є інший шлях, тобто змінити саму структуру влади, тому що коли ми намагаємось вилікуватись від цієї хвороби надмірної концентрації влади в одних руках і чекаємо цього від президента, це трошки абсурдно, бо
Ми намагаємось причину хвороби сприймати як ліки. So when people say this to me, and they say this in the US too, we just need a better president next time, what I end up saying to them is something along the following lines. If I stick my finger in a candle flame, it's going to get burned. В Америці те ж саме. Люди говорять, нам просто потрібен правильний президент, а не зміна структури влади. І я їм тоді відповідаю, якщо тримати довго палець над свічкою, він опік трапиться. If I stick my finger in a candle flame over and over, it's going to get burned each time. Якщо я щоразу буду тримати палець над свічкою, він буде опалений, опік буде стільки разів, скільки я триматиму. Now, I might decide the problem here is I have the wrong candle, so I want to get rid of this candle and get a better candle so I can stick my finger in that flame, hoping that it won't be the same thing this time. Звичайно, можна подумати, що просто це неправильна свічка і поміняти свічку, але коли ти знову ж таки підносиш палець над її вогнем, він знову опечений. But eventually what I might decide is the problem is sticking my finger in a candle flame. I might decide that the candle is the problem. And what I really need is something else, like a flashlight. Але можна подумати, що проблема не в тому, що це неправильна свічка, а проблема в тому, що над якою свічкою не тримає палець, він весь час буде опечений. Можливо, нам просто потрібна не свічка, а ліхтарик. So here's what often happens in countries, and I now want to ask you whether this sounds familiar to you. Sometimes countries hold free and fair elections over and over. They keep going back to the polls and they vote for politicians. Over and over, they feel like the politicians they've elected, though, are the wrong politicians. They're self-serving and corrupt. Подеколи країни проводять чесні і вільні вибори знову і знову. І знову люди відчувають, що вони обрали не того політика, що вони служать не народу, а собі і стають корумпованими. So their finger's gotten burned, but they're going to stick their finger in the candle again and hope the next time what's going to happen is this time we're going to get really good politicians. And in fact, maybe we'll vote out 2/3 of the members of the Verkhovna Rada and vote all new people in, confident that this time we won't get burned. І це дійсно нагадує цей приклад з свічкою і пальцем, тому що знову і знову ми сподіваємося, що цього разу ми точно виберемо правильних політиків. І навіть іноді пробуємо поміняти там 2/3 Верховної Ради. Але результат, який ми отримаємо, дуже нагадує попередні результати. Right. And obviously I mean this to be applicable to all electoral politicians, not just the legislators, but the president as well. Звичайно, це застосовано до різних органів влади, не тільки до парламентів, але також до президента. Now, Ukraine right now, or at least last October, it clearly had electoral democracy. Ukraine has successfully held elections, and some of them were free and fair. What it does not clearly have is checks and balances, what we might think of as constitutional democracy. Безумовно, станом на рік тому, коли я тут був, Україна була електоральною демократією абсолютно, що відбулася. Тобто українці знову і знову проводили вибори. Значна частина з них була відносно вільною і чесною. Але те, чого бракувало Україні, це те, що ми називаємо конституційною демократією, тобто системи стримувань і противаг всередині влади. In electoral democracy, the people are in control only at one moment, and that's the moment they're voting, the moment they're choosing their politicians. But as soon as they leave the ballot booth and go home, then the politicians are in charge, and the people cannot realistically monitor them on a day-to-day basis. Насправді проблема полягає в тому, що в електоральній демократії люди мають рівно один момент контролю над владою, коли вони йдуть до виборчих урн. Вони, як тільки вони кинули свій бюлетень, вони фактично втрачають контроль над політиками, і, будучи щирим, вони дуже мало в міжелекторальний період впливають на те, що на рішення, які ухвалюють політики. Now that's why we need checks and balances, so that in between elections, some parts of the government can check and control other parts of the government. Саме тому нам потрібна система стримувань і противаг, тому що в період між виборами і виборами
саме різні інституції, різні частини влади мають стримувати і контролювати одне одну. But again, the single greatest threat to checks and balances is an overpowerful president, because when presidents gather that much power into themselves, nobody can realistically check them until the next election, when the people have the power to turn the president out. І в усьому світі найбільшою загрозою системи стримувань противаг є занадто потужний президент, занадто в руках якого сконцентрована забагато влади. Тому що після того, як люди його обрали, він, майже будь-який президент, займається тим, що концентрує владу в своїх руках. Аж до наступних виборів, коли знову ж таки з'являється шанс поміняти ім'я глави держави. Now, how can this be done? Generally, the only way this can be done is if there's a constitution-making process that is genuinely participatory, by which I mean one in which the people are consulted, are educated, and participate over an extended period of time. So not a constitutional deal made by elites in Kyiv. Єдине, що цьому можна протиставити, це доволі складний, як ми любимо казати, інклюзивний процес творення нової Конституції. Тобто, аби це була не угода чи пакт еліт десь в Києві, які домовились між собою, як це є, безумовно, наразі в Україні, а щоб людей навчали, щоб вони дискутували і врешті-решт, щоб Конституція ставала справжнім суспільним договором, про яку домовились не політики в Києві, а люди по всій країні. And then the result would need to be a constitution that actually has functioning checks and balances. І в результаті має і мусить з'явитися Конституція, яка містить в собі реальні стримування і противаги. Now, let me be clear here. I don't mean to say this will be easy. Obviously, it won't. There are elites in Kyiv who do not want to allow this to happen. And it will happen only if groups like this demand that it happen. Насправді, я хочу з вами бути максимально відвертим. Це дуже непростий шлях. І ми розуміємо, що еліти в Києві точно не прагнуть такого процесу справді народної конституції. Але це можливо, коли люди на кшталт вас, які проводять свої будні вечори і збираються для того, щоб подискутувати про майбутнє, зрозуміють потребу в цьому і будуть вимагати справжнього конституційного процесу. Now, it is easy to convince ourselves that it's not possible, it could never happen. But I remind you, there were two events on the Maidan that were a miracle to the world, that inspired the world. And when Putin and Russia first invaded last February, who would have thought that Ukrainians would be as victorious as they now are? Звичайно, напевно, багато з вас скажуть, що це гарний, але нереалістичний шлях. Але нагадаю вам, що Україна змогла двічі здивувати світ, коли виходила на Майдан, коли здавалося, що демократія в Україні завершилась. І обидва Майдани, як мінімум, не допустили встановлення диктатури в Україні. І ви пам'ятаєте, що всі західні уряди давали вам дні або максимум тижні, коли Путін напав на Україну цього лютого. Ніхто не міг в світі передбачити, що Україна буде настільки переможною, якою ми її бачимо зараз. Now the thing is, we had the first Maidan, and then politics went back to business as usual. And then we had the second Maidan, and politics went back to business as usual. And the question is now that we have an event far larger than either of the Maidans, will politics go back to business as usual? Насправді, що трапилось в Україні? Коли трапився перший Майдан, невдовзі політики повернулися до, що англійською називається business as usual, тобто до своїх звичних оборудок. Потім трапився другий Майдан, але на якому були жертви. І через певний час, знову ж таки, політики повернулися до свого звичайного бізнесу, до своїх підкилимних оборудок. І зараз, коли Україна платить таку неймовірну ціну
невже по завершенню війни політики повернуться до свого звичайного бізнесу, до своїх звичайних оборудок? Now, last October, when I was talking with people about the importance of a constitution-making process, somebody actually asked me, so it's so unlikely this will happen. What would be necessary to create the conditions for it to happen? And I actually said, well, it's possible Putin would invade and that will change everything. And then everything suddenly becomes fluid and who knows what might happen. Коли я був тут рік тому, багато людей мені ставили питання, окей, такий конституційний процес, який ви описуєте, в якому фактично, який проростає з низів, ну, дуже невеличка ймовірність, що він трапиться. Що має відбути, щоб таки це стало можливим? Я тоді відповідав, ну, можливо, Путін нападе на Україну, і це буде такою встряскою, що змінить дуже багато речей, які ми вважаємо незмінними. І, на жаль, Путін напав, але це дійсно має змінити Україну радикально. Okay. Now, I'm going to wrap up here and then we can have questions and discussion. I just want to talk for a minute about why this focus on constitutions. Because a lot of people say, Ukraine has a great constitution, what's so bad about it? Перед тим, як ми перейдемо до запитань і відповідей, я хочу упередити одне з них, яке я дуже часто чую в Україні. Коли люди збираються, я говорю, слухайте, чому ви говорите про Конституцію, в чому проблема? У нас прекрасна Конституція, але її просто ніхто не виконує. And the truth is that in a technical sense, the Constitution is a good one. It's well written, it was designed by talented lawyers, clearly. Звичайно, з формальної точки зору ваша Конституція доволі добра. Її написали непогані юристи, вона доволі прозоро написана, вона структурована. But here's the thing. The definition of a good constitution is that it's good for the particular country. There's no such thing as a constitution that's good in the abstract. So the real question is this constitution good for Ukraine at the current moment? Але проблема з Конституцією полягає в тому, що особливість, що не буває поганих і добрих конституцій. Є конституції, які пасують, які працюють для конкретної політики, тобто для конкретної держави, які ні. І тому одна з проблем з української конституції, що вона абстрактно добре, але вона дійсно швидше взяла дуже багато зразків з інших країн, але без розуміння потреб саме українського суспільства. Now, the main task of a constitution is to create a political system. And so a constitution is good if it gives rise to good politics. Головне завдання Конституції – створити, відформатувати політичну спільноту, якою є державні нації. І хороша Конституція тільки тому хороша, що вона створює ефективну політичну систему. Now, the question then is, before the war, were you happy with Ukraine's politics? Because if the answer is yeah, you thought it was great, politics were great, then it's probably a great constitution. But if the answer is no, then it's probably a bad constitution. Тому, що я вам скажу, що якщо до війни ви говорили, що у нас чудово працює політична система і ви задоволені українською владою, значить у вас прекрасна Конституція. Але якщо відповідь була іншою, напевно, і Конституція не зовсім та, на яку ви потребуєте. And after the war, when things get back to normal, whatever that means, do you think you're going to be any happier with Ukrainian politics? Because if the answer is no, then it's probably because we have a bad constitution. Коли після війни речі повернуться в нормальний стан, що б це не значило, чи будете ви задоволені, як ви думаєте, чи будете ви задоволені українськими політиками і українською політикою? Якщо ні, то, напевно, тому що це не зовсім правильна у вас Конституція. Now, right now, everybody's up like this. Their hearts are on fire. They're full of idealism. This is a wonderful time in certain ways. Terrible in certain ways, but wonderful in certain ways. Зараз ви знаходитесь в ситуації, коли ваші серця палають, коли дуже багато самопожертви, коли Україна являє собою
приклад неймовірної солідарності. І це, звичайно, дуже трагічний час, але і коли у вас дуже багато ідеалізму, але це дуже добрий час для того, щоб змінювати систему. And believe me, I understand. The happiest times in my life have been the times when I was in the jungle running from the Burmese army. The reason I was so happy is I knew exactly why I was there and what I was supposed to be doing, and I was standing with people I loved. Зрозумійте мене, я дуже розумію цей стан, бо, напевно, найщасливіший час в моєму житті був, коли ми тікали в джунглях від бірмійської хунти з цими повстанцями, з якими Девід працює, товаришує. Тому що тоді світ стає дуже однозначним. Ти робиш те, що ти мусиш робити, і, значить, такого переконання, відчуття, що ти зробив правильний вибір, не буває в більш строкатий мирний час. Now, to go from here to thinking about ordinary politics is, of course, really depressing. I understand that too. Я розумію, що після такого натхнення вашої, такого піднесення в опері путінської агресії, починати думати про звичайну політику, про мирний час, це доволі така не найбільш радісна, депресивна річ, згадувати, як воно було до того. But of course the hope is, if we make the right choices now, ordinary politics may not be so depressing after the war. They may be a place where people can feel that they're heard and their concerns are taken seriously. Але надія полягає в тому, що якщо ми будемо думати про мирний час, тобто політичну структуру України в мирний час зараз, то є шанс, що політика в Україні після війни не буде такою депресивною, якою вона була до війни. Now, all around the world, people with power do not want things to change. And so beginning a constitution-making process is going to require organization and persistence and courage and solidarity. Скрізь по світу люди при владі не дуже хочуть, як правило, не дуже хочуть, потребують і лобіюють зміни. Тому шанс на справжні зміни, на фундаментальні зміни, він потребує такого руху знизу, який потребує відданості, потребує неабиякої солідарності, потребує мужності і хоробрості. Now, in a very short period of time, I have fallen in love with this country and with its people. It's why I'm back here now and hope to come back again and again. Дуже швидко після того, як я приїхав в Україну, я справді закохався в цю країну і в її людей. Це відповідь на питання, чому я зараз тут і чому я сподіваюся приїжджати знову і знову. But I cannot tell you whether this kind of a process is possible, and I cannot tell you whether these qualities, organization, persistence, courage, and solidarity, are possible to this end. Але я не можу вам сказати, чи цей шлях, який вам щойно накреслив, цей довгий шлях до кращого політичного устрою країни, чи він дійсно можливий, чи зберегти такий рівень солідарності, відданості, самопожертви, чи дійсно можливо? What I can tell you is I believe that if we are to find such qualities, it will be in gatherings of this sort. And the very fact, again, that people will turn out for this kind of thing means that perhaps it is possible. But this is a question, of course, for you. Where will these sources of inspiration come from? І насправді, якщо такі спільноти, як ваша, будуть жертвувати свій час, енергію, інші ресурси, тоді це стане можливим. Але це питання, оскільки це йдеться про Україну, це питання вже не так до мене, як до вас. Все. Дякую. Окей? Да. Переходимо до питання, можливі, різні, не тільки про Конституцію. Спасибо большое, Девід.
Thank you very much, David. Для начала, понимаете, на мою думку, у нас в Украине все-таки есть наибольшие две проблемы. Во-первых, у нас нет никаких элит, потому что элиты — это те, которые ведут за собой общество. У нас таких нет. Но еще самая большая проблема, что у нас нет и политики. Потому что политика — это борьба идей. У нас нет идей, у нас нет политики, у нас есть один популизм. А вот вы на вот эти две темы, что вы думаете по этому поводу? For the beginning, I believe our Ukrainian problem, there are two main Ukrainian problems. First of all, we do not have elites, because elites is genuine leaders who lead the people in some direction. But it's the second problem, that is there is no genuine politics, because politics is a struggle of the ideas, but in fact we do not have these struggles, this fight of politics, this is a competition of politics. What do you think about that? So you understand Ukrainian politics better than I have. I've spent now several years thinking about Ukraine, and it's about 72 books at this point I've read about Ukraine, but I'm not Ukrainian, so you'll understand this situation better than I will. Насамперед, мушу визнати, що, звичайно, ви розумієте українську політику набагато краще, ніж я. Я зараз 3 роки так багато часу присвячую українським питанням. Вже прочитав 72 книги про Україну. Да, але в будь-якому разі я не є українцем, я тут не виріс, і тому ви в кращій позиції говорите і розумієте Україну. In 2018, I found myself reading about Ukraine and about the threat from Russia, and thinking Ukraine is the place where the battle for civilization is going to be fought. So I'd really like to be active there, but I didn't know any Ukrainians. And then 3 days later, Gennady emailed me and said, "Why don't you come to Ukraine?" I said, "I'd love to." В 18-му році я почав дуже активно читати і занурюватись в українську проблематику, тому що я відчув, зрозумів, що в Україна це поле битви різних цивілізацій. Тобто мене цікавила Україна, мене цікавила загроза її від Росії, але я не міг знайти якийсь контакт в Україні, щоб вийти за книжки. І тоді Геннадій, тобто я буквально, коли я так думав, кілька днів пізніше написав, чому б вам не створити, не приїхати в Україну. Now, but here's my perception, again, with the qualification that you all will know more than I. From the outside, Ukraine's conventional politics, yes, it seems the same to me as to you. They are very, what we call clientelistic, which is that the goal of contesting for political power is to get yourself into a position of official power where you can then reward your supporters. And so it's all about who has power and who has money, and it's not very much about different ideas or even ideologies. Тому, беручи до уваги всі обмеження, про які я згадав, скажу, що для мене, як для аутсайдера, для того, хто дивиться зовні, дійсно, українська політика багато в чому виглядає клієнтелістськи. Тобто певні клани приходять до влади для того, щоб розподіляти ресурси на користь своїх прихильників і на користь своїх союзників. Okay, now, clientelistic politics are very common around the world. It's the most common kind of politics. So Ukraine's not odd in this respect, but it does fit this pattern. Але мушу визнати, що клієнтелістська політика – це точно не українська фішка, не українська особливість. Ця політика дуже поширена по світу, бо насправді політика дуже часто це не боротьба ідей і навіть ідеології, це боротьба за ресурси, за право перерозподіляти ресурси. Now, the only place that I would maybe disagree a little bit, although I expect we don't really disagree, I think Ukraine does have intellectual elites. I've met a lot of them. Very smart people with lots of idealism, very educated, who have ideas about where Ukraine should go. The problem is those people tend not to have very much political power. Але я з вами посперечаю щодо еліт. Насправді, з мого скромного досвіду зустрічі в Україні, Україна безумовно має інтелектуальну еліту, бо є
чудові люди з дуже світлим і глибоким розумом, які мають багато ідей, куди Україна повинна рухатись. І проблема полягає в тому, що, власне кажучи, вони не мають політичної влади для того, щоб ці ідеї реалізовувати. Now, to put it another way, we have intellectual elites over here, and we have political elites over here, and there's very little overlap between them. They're not the same people. So how do we bring them together? Тому ми можемо сказати, що проблема полягає в тому, що тут у нас інтелектуальні еліти, тут у нас ті, кого ми називаємо політичними елітами. Проблема полягає в тому, щоб як це звести, з'єднати цей інтелектуальний ресурс з політичним ресурсом. And at least part of the answer is you begin with the overpowerful presidency, because it's from the office of the presidency that clientelistic politics flows. Because it's so powerful that it's just used as a way to lock up power and then hand out, resources and money and so forth to your supporters. And that's always going to happen as long as power is concentrated in that way. Як мінімум, знову ж таки, я скажу вам, що одна з фундаментальних причин такої ситуації полягає в надмірній концентрації влади в руках президента, тому що президент за своєю такою сильний президент, якого безпосередньо обирають напряму громадяни, він має найкращу позицію, щоб перерозподіляти ресурси на користь своїх союзників, свого офісу і навіть тих, хто за нього голосує. Тому одна з проблем клієнталістської політики – це, власне кажучи, отакий суперсильний президент. Okay. Now, the alternative again to that is checks and balances, a kind of a politics where where leaders have to appeal to the people based on their ideas, on their competing ideas about what's good for Ukraine. And as long as you've got one person dominating everybody else, that's not going to happen. It's only when you have actual multiple leaders, real pluralism, where you're going to get the play of ideas. І тому для того, щоб вилікувати хворобу, вам потрібен дійсний плюралізм, який дуже пригнічений в системі президентської влади. Бо виграє тільки один і переможець отримує все. Власне кажучи, коли ви маєте багато лідерів, які конкурують між собою за ваші голоси, пропонують різні візії майбутнього України, тоді набагато більше шансів, що ви матимете справжню еліту, і от того, кого я назвав інтелектуальною елітою, стане елітою політичною. Але знову ж таки для цього має бути оця диверсифікація влади і диверсифікація, і багато різних лідерів, які конкурують між собою. Для чого? In parliamentary system far more better for that. І парламентська система набагато сприятливіша цьому. Now, the current constitution might be right for some other country in some other part of the world. But when you write a constitution for Ukraine, the number one job has to be to try to break clientelistic politics. And what this constitution actually does is reinforces clientelistic politics. Можливо, ця конституція, якою ви користуєтесь, була і дуже корисна, і пасує там якійсь іншій країні в іншій частині світу. Але в Україні, де дійсно я з вами погоджуюсь, що завдання номер один – це зламати оцю клієнталістську політику, коли люди рвуться до влади, щоб перерозподілити ресурси на користь свого клану. І, власне кажучи, але українська конституція замість того, щоб давати інструменти, щоб зламати цю систему, вона навпаки її посилює і тільки поглиблює хворобу. Now, of course, that might be inadvertent. It was just accidentally done. But it's more likely, of course, that actually it was precisely designed so as to perpetuate clientelistic politics. Можливо, звичайно, що Конституція так просто трапилась, що в українській юності, коли її затвердили, вона несвідомо співпала з цілями концентрації влади і підтримки клієнталістської політики, але я підозрюю, що її, власне кажучи, з цією метою і написали. Тобто, що насправді вона сконструйована саме так, щоб посилювати і щоразу відроджувати оцю саме клієнталістську політику. А може, діло не в Конституції, а в вмінні їй пользуватися?
Oh, that is a good question, very often in Ukraine. Maybe the problem is not in the constitution as such, but how politicians use it. And that's always the big problem, right? Which is to say, the Constitution just gives us tools. And people are going to use tools in the way that seems best to them. So no Constitution is a guarantee, it's not a protection, it's not a wall against bad things happening. It's just a set of tools. Це дійсно, це знову ж таки не суто українська проблема, тому що Конституція – це тільки інструмент. Як використовувати цей інструмент завжди залежить від людей. На жаль, Конституції не є, точніше, конституційні закони або там, конституційні норми не є законами фізики, які саме виконувані, да, сказати, executive. Тобто яблуко завжди буде падати вниз. Конституція – це не є стіна, яка вас захистить від чогось, і не є такою штукою, яка працює сама по собі. Врешті-решт, Конституції працюють тільки і настільки, наскільки люди свідомо їх дотримуються і захищають. But of course, it is important we have the right tools. Because although people can use tools for different purposes, it's very hard to hammer in a nail with a saw. And so if your Constitution gives you a saw, it's unlikely you're going to be able to hammer in a nail. Saw, what does... Saw. To cut a board? Uh-huh. Yeah, sure. Да. Sometimes I don't know that. Окей. Але попри те, все ж таки вам потрібен правильний інструмент, якщо ви хочете досягнути певних цілей. Для того, щоб розпиляти бревно, вам потрібна пилка. Якщо у вас немає пилки, розпиляти бревно дуже важко. Новую конституцию надо делать параллельно. Для начала научиться пользоваться этой. Это надо параллельно делать при большом обсуждении. Так не получится по-другому. Я думаю, знаєте, можна вірити в Марію Магдаліну, дівчинку, яку юзали всі, кому не лень, я про Конституцію. Тобто, навряд чи ви з неї зробите святу. Тобто, якщо ви щоразу витирали об тряпки ноги, ви ніколи її не одягнете на святковий концерт. Тобто, в цьому ж проблема символів. Тобто, після 30... I try to answer. Okay. Yes. The metaphor's not working? Тобто, а повага ж Конституції виростає... От ми не можемо так взяти і поміняти своє ставлення. Знаєте чому? Тому що вас запитали приймати цю Конституцію чи ні. Я був дорослий, більшість тут дорослих. Є просте правило. Без мене, тобто нічого про нас без нас. Насправді, навіть тому парламенту ніхто не делегував права цю Конституцію затверджувати. Тобто не було справжнього обговорення народного, не було жодного референдуму. Чому мене має зобов'язувати... Що? Да. Чому мене має зобов'язувати основний закон, який ухвалив парламент, якому там була негативна недовіра? Тобто, і це одна з проблем. Тобто, американська конституція народилась після дуже таких широких дебатів. Тобто, тоді були федералісти, антифедералісти, навіть стрілялись. Тобто, одного з батьків-засновників Гамільтона вбили на дуелі через суперечки. Тобто, це люди сприймали серйозно, це були дуже жваві, дуже дебати. І тому, коли її ухвалили, тобто, збирали спеціальні конвенти, тобто, це не уряд робив, і не тамтешні парламенти. Люди розуміли, чому вона так, бо вона була продискутована. І готові були її захищати, бо відчували, що їх про це запитали. Тобто їхня думка важлива, що це їхній договір. Українська Конституція, на жаль, немає нічого подібного. Тобто тих, кого ми вважаємо жуліками, да, Печерських пагорбів, про щось там домовились в ніч, викрафтавши всю каву в буфеті. По ночам нормальні люди спати мають. Тобто це був якийсь, сам процес був дуже нездоровий, бо Конституція – це серйозні речі, про які треба дискутувати в здоровому умі і без, це якби не війна, де треба відстрілюватись, коли в тебе стріляють. Тому я боюсь, цей аргумент часто зустрічається, що треба навчитись жити по цієї. Тут як людина, яка, я менше Девіда, але я з України, голову даю на відсіч, тобто, що ця Конституція ніколи не запрацює, бо я не бачу механізмів, як повернути повагу до неї. А повага, бо вона прийнята десь тими, кому ми не довіряємо. Є елітістські конституції, коли, як в Британії, тобто, народ довіряє своїм елітам, і це там вони правильно ведуть країну, якби століттями.
І ця повага до еліт трансформується в повагу до документів, які вони приймають. Але, на жаль, ви правильно сказали, ви поставили перший діагноз. Тобто немає довіри тих, хто вважає себе політичними елітами. Відповідно, ця недовіра автоматично трансформується на засадничі документи, які вони приймають. Окей, next. Да. Скажіть, будь ласка, чому так категорично щодо президентства і концентрації влади в одних руках? Для прикладу, Сингапур. 30 років був при владі один прем'єр-міністр. О, прем'єр? І тим паче ми зараз бачимо про таке сингапурське диво. There is a question. Why are you so radical about the dangers of the over-concentration of power in the hand of the presidential office? Because we have, for example, some reformists like Lee Kuan Yew, who was a Singapore strong leader who really transformed the country, and now we have impressive transformation from poor country to the one of the economic leader of the world. For Lee Kuan Yew. No, that is for Singapore and Lee Kuan Yew particularly, yeah. Right, okay. So the real question here is this, I think. Again, were you happy with politics before the war started? Because if you're happy with politics, then there's nothing wrong with the system you have right now. Хороша відповідь. Тобто питання ж полягає знову ж таки в конкретному українському кейсі. Якщо ви були щасливі з якістю політики, яка була перед війною, звичайно, нічого не треба міняти. Бо сингапурці насправді щасливі з Лі Кван Ю. Different systems have different effects in different countries. And the situation in Singapore is extremely complicated, and we could spend a long time talking about it. But the whole point is, the fact that it may have worked in Singapore does not mean that it will work in Ukraine. Насправді, конкретні політичні конструкції, тобто те, що ми закріплюємо в Конституції, завжди працюють або не працюють в конкретному політичній спільноті, те, що іноді називають політія. І тому те, що спрацювало в Сінгапурі, геть не обов'язково повинно спрацювати в Україні. До того ж, ми з вами можемо довго дискутувати про сингапурську модель, чому вона спрацювала, які плюси і мінуси цієї моделі. Але зараз ми говоримо просте. Якщо українці не щасливі своєю політикою, треба щось міняти. Now, just as two examples, in Singapore, corruption was essentially non-existent. There was zero corruption in Singapore. Corruption levels in Ukraine have been very high from the beginning. Тільки один приклад. Корупція в Сінгапурі фактично нульова, вона просто там не існує. Корупція в Україні від початку, вона зашкалює. People in Singapore were fairly happy with the regime. People in Ukraine have been unhappy with their politics. Very high levels of unhappiness from the very beginning. Люди Сінгапуру насправді задоволені тою політикою, політичною системою, яка у них працює. Наскільки мені відомо, українці ніколи не були задоволені своїми політиками, починаючи з часів незалежності. Now, the only definition of a good constitution is it improves people's lives. So if Ukrainians were really happy with their politics under this arrangement, I would say, yeah, there's no reason to change. But all the complaints that Ukrainians have about their politics, those are all the characteristic complaints of an overpowerful president. So there's every reason to think that that's what's driving this. Власне кажучи, єдине призначення за великим рахунком Конституції – це те, що вони мають робити людське життя в конкретній країні кращим. І якщо ви не нарікаєте, а я чув, що українці майже всі поголовно нарікували на якість політики в Україні, значить щось треба міняти. Якщо вам все влаштовує, як ваші взаємини з владою, як працює влада, значить все окей, і міняти не потрібно. And again, what presidents tend to say is, yes, I understand you have all these problems, and I'm going to solve the problems for you. And the problem is that all the problems grow out of an overpowerful president.
And so as long as that remains the same, it's going to continue over and over again. Пастка полягає в тому, що, звичайно, кожен кандидат в президенти, кожен президент буде говорити, окей, да, у нас є проблеми, але я допоможу, я їх вирішу для вас. Але, на мою думку, головна проблема полягає в тому, що ці проблеми виростають саме з такого сильного офісу президентства, тому він апріорі не може їх розв'язати. Now, a more comparable example actually would be Nazarbayev. And Nazarbayev did, in fact, increase the overall wealth of Kazakhstan, and there was some indication he was popular for a while. Ми можемо перейти на ближчий приклад. Це Назарбаєв, який дійсно зробив в Казахстані багато реформ, зробив країну, ну, там, по ВВП вони були значно, ВВП на душу населення значно краще, ніж в Україні. І були ознаки того, що на певному етапі Назарбаєв був доволі популярний президент. But at this point in Kazakhstan, he is universally hated. Almost everybody hates Nazarbayev because of the hyper-concentration of power. Але сьогодні в Казахстані майже всі ненавидять Назарбаєва і його клан, і саме тому, що була влада суперконцентрована, надконцентрована в його руках. Наступне питання. По-перше, хочеться подякувати Девіду за дуже змістовну і цікаву лекцію, а питання наступне. Можна погоджуватись чи не погоджуватись з перевагами тієї чи іншої форми, чи парламентсько-президентської, чи президентсько-парламентської. Але навіть якщо ми припускаємо, що для більшості країн, і, зокрема, для України, парламентсько-президентська форма є більш вдалою, скажімо так, і, на вашу думку, якщо навіть війна є тим тригером, після якого треба проводити дані зміни, то в мене питання чисто з технічної сторони. Як це зробити? Такі докорінні зміни до Конституції внести. Це що, потрібен третій Майдан чи що? Good question. Okay. First of all, thank you very much for your interesting lecture. We could debate what system is better, semi-presidential, parliamentary or parliamentary presidential. До речі, Девід пропагує чисту парламентську систему, а не цей мікс, бо ці півміри, але менше з тим. Okay, let's imagine that after the end of the war you persuaded us to change the system. How to technically to start this process? To start the process of reforming the Constitution. Yeah, because it's fundamental constitutional change. Yeah. Good question. And what I really want to ask is, how should we change it? How should we start it? I'm just turning the question back. Because I'm new here, and I'm learning. Я тут, в принципі, порівняно новачок, і я вчусь, і насправді це питання, да, це питання, оскільки це питання до українців, це питання не до мене. Now, so I'm just going to give some ideas here, some thoughts. Again, always with the proviso. You know, I've been... Just a piece of advice. Sorry? Just a piece of advice. Just a piece, all right. So first, I think it's got to start outside of government. Don't wait on government to do this. They won't do it. So begin with a genuinely popular participatory process that begins on a town-to-town basis. Не очікуйте, що це за вас зробить влада. Тобто я бачу шлях такий партисипативний, його іноді називають. Тобто процес з залученням широкої участі громадян. Тобто на рівні таких дебатів, дискусій, як, власне кажучи, ми сьогодні проводимо. And if it does start in government, it's going to narrow very quickly. So instead of it being radical change, they're going to find a way. You know, Ukraine's had constitutional change. Little bits of power went from the president to the prime minister, and then back from the prime minister to the president, and nothing ever changed because it was such a small incremental reform.
So as you say, we're talking about something big here. If it gets taken over by the government, it will be squashed before it ever gets going. Пам'ятайте, якщо за це візьметься уряд, то врешті-решт цей масштаб змін дуже швидко перейде до якихось таких точкових і незначних, що ми неодноразово бачили. Врешті-решт українська конституція не раз реформувалась, трошки влади передавали уряду, трошки влади поверталися президента, але по суті нічого не змінювалося. And again, this has happened in other countries, so this is not like, crazy thinking. It happens when enough people get involved and get committed. Насправді це не фантазія, не утопія. Ми знаємо реальні приклади з реального життя, коли такий низовий рух приводив до фундаментальних конституційних змін. And maybe right now we have a Chile process. Chile. Yes, right. Прямо зараз, буквально, те, що відбувається на наших очах, це процес в Чилі, хоча вона прям. Right. So the goal is to get a kind of political momentum going before the government takes it over. But if there's enough momentum, the government's going to have to respond. Тобто потрібно, насправді технічно потрібно створити такий імпульс доволі достатньо потужний імпульс для реформ перед тим, як уряд перехопить ініціативу. Це дійсно технічно дуже складно. Але знову ж таки, тобто, щоб він не міг осідлати цю конституційну реформу. Але приклади свідчать, що це можливо. So this is kind of the Maidan writ large, for the whole country, everybody turning out demanding reform. And it's happened before, it happened in the Maidan. Коли дуже велику кількість, значну кількість громадян охоплює відчуття, що потрібні докорінні реформи. Це те, що у вас дух, який був на Майдані, тобто здавалося, що так же далі жити не можна. Now, here's the key thing though. The trouble with the Maidan is that there were goals, but they weren't really clear goals. And the result was a lot of that got co-opted by elites and directed toward their own ends. Насправді, ключова проблема Майдану, який ви згадали, була в тому, що він мав свою мету, але це була короткострокова мета. І, власне кажучи, коли він її досяг, еліта перехопила ініціативу і, власне кажучи, змінилися персоналі і не змінилася система. So it's not going to be enough, for example, to say we want a less powerful president. There have to be specific amendments proposed to the Constitution. Because talking in vagaries isn't going to help. There's got to be technical material available to people. І ці загальні ідеї на кшталт, що нам потрібен менш сильний президент з меншими повноваженнями, так воно не працює. Вам потрібно виходити на дуже конкретні зміни, виписані зміни до Конституції, як, наприклад, там громадянська війна була за скасування рабства. I just take a приклад of the example of civilian war in. It was, в Америці дійсно ідея полягала в тому, що рабство треба скасувати. Такий масовий рух. Але вона була втілена не в перемозі в громадянській війні, а саме в 13, 14, 15 поправки до Конституції, яка визнала громадянські права за чорношкірими і скасувала рабство, тобто визнала за ними мінімум теоретично рівний статус. Тобто треба доходити до масштабних фундаментальних інституалізацій ідей. Now, the second advantage Ukraine has is it has an educated population. So it's a population that can actually engage in thinking about and talking about constitutional reform. Друга перевага України, яка реально існує, це дуже освічене населення, дуже освічені громадяни, які можуть розуміти і дебатувати доволі складні речі, складні питання конституційної реформи. The third advantage Ukraine has right now is that it has a very engaged population. So it's a population that's actually thinking about the future. A lot of people have lost their lives. A lot of Ukrainians believe they deserve better than they've had in the past. І третя перевага, що на сьогодні дуже багато українців включені в суспільне життя. В нормальному житті люди живуть своїм приватним життям. І сьогодні оці величезні жертви, які кладе Україна на вівтар перемоги, змушують
багатьох думати не тільки про те, про день насущний, хліб насущний, а про українське майбутнє, що буде далі. Okay. Now, the risk here, of course, is that traditionally Ukrainians look for their happiness to their private lives and to their friends, and that's basically how they construct lives. That's true. And they stay out of the public square. And there's a risk that everybody's going to go back to that very quickly. And that's why, as I say, the time is critical now, that Ukrainians are publicly engaged. And that won't last forever. Традиційно українці шукали свого щастя в приватному житті. І тому я говорю, що цей час настільки критичний, оскільки війна фактично всіх вигнала з своїх теплих, вигнала в метафористичному сенсі з домівок і змусила перейматись громадськими проблемами, загальними проблемами. Тобто ми вийшли з цієї території приватного комфорту. І зараз час говорити, то будь-які конституційні зміни – це, звичайно, про публічне, це не про приватне. But then the fourth advantage that Ukraine has is the internet is widely available here. And that actually, when used properly, makes a public discussion much more possible. So people can circulate around proposals and talk about ideas and so forth, because it's going to take a lot of engagement for this to actually work. Ще одна перевага, що в Українці дуже поширений інтернет, і якщо використовувати його належним чином, то це дійсно дуже посилює можливості або спрощує суспільну дискусію щодо спільного майбутнього, але по суті це про майбутній державний устрій. Now, I'm coming back in March, and I will have clearer thoughts, I hope, by then. Я сподіваюся повернутися сюди в березні, і я думаю, мої думки, от відповідь на це питання, будуть більш краще продумані. But I think right now, from my perspective, what is really necessary is a shared set of questions, the right issues to look at. And so there needs to be some kind of white paper that can be shared around, not with actual concrete proposals, but to guide the discussion so that it can be a starting point for people to jump off from there. And I'm always hesitant about this, but I have done this in other countries. And so I have some sense of how this might be done. And so when I'm back in March, unless people tell me, don't do it, it's stupid, you're being intrusive, this is the plan for March. Знаєте, зараз, якщо ви мене зараз спитаєте, то я скажу, що зараз час ставити просто правильні питання. Ставити питання і починати дискусію. Бо зараз головне не вийти на результат, умовно, проєкт нової Конституції, а, власне кажучи, правильно відфреймити, правильно змодерувати дискусію і вивести її, спрямувати її в належне русло. Тому що ми не маємо... Я кілька разів робив це в інших країнах і сподіваюся, коли приїду сюди в травні, то ми спробуємо її запустити, цю дискусію, як мінімум рамку дискусії. Тобто не відповідь, а саму рамку дискусії, щоб люди зрозуміли, що це важливо. So right now, if there were to be a discussion of this sort, it wouldn't go anywhere. People don't know, where to start. And so the goal of this white paper would be to kind of formulate that. And so in March, there may be some big event where we try to pull people together and start to frame up the questions. Тому ми плануємо створити те, що називається біла книга, тобто сама для обговорення, такі тези для обговорення. Тому що часто люди не знають, з чого почати. От, власне кажучи, над цим я зараз працюю. And last? Дякую за можливість, що ви все-таки завітали до Полтави і поділилися вашими думками. Питання наступне, пов'язане з цим обговоренням і те, що запитав до мене. Дійсно, Конституція потребує змін, які ми будемо мати змогу впровадити через деякий час після нашої перемоги. А отже, практичне питання до того, як ви перейдете в березні, з вашої точки зору. Що б могли порадити
Нам, українцям, що саме може зробити за цей час громадянське суспільство, щоб почати або мати можливість ці зміни все-таки потім впроваджувати. Тобто, з вашого досвіду в інших країнах практично до березня місяця, що ми можемо зробити саме зараз, щоб мати цю гіпотетичну можливість, ці зміни майбутні впроваджувати в життя. Very nice question, by the way. First of all, thank you very much for your thoughts you shared with us. And I believe that the constitutional amendments, constitutional changes is must and really timely. But the question is very practical. Until you return back on March, what we could do for the next half a year here? Could you... In Poltava. In Poltava Ukraine? or in Ukraine? In Ukraine. In Ukraine, yeah. Yeah, what civil society should do to not just sitting and waiting? I don't know, but it's an extremely good question. And I want to think about it. Насправді я не знаю відповіді прямо зараз, але це неймовірно гарне запитання, яке дійсно говорить, що ви на правильному шляху. Я подумаю про це. At a minimum, building networks. If there's going to be real change, there has to be connections between civil society organizations all over Ukraine to build the support for the idea of constitutional reform and to convince people that it's possible. Як мінімум, потрібно будувати мережу організацій і спільнот, які можуть включитися в рух за конституційну реформу і переконувати, що це можливо. Now, so, as I say, nobody's asked me this question yet, so I have to think about it. But I'm really going to be thinking about it over the next several days. Насправді ніхто мені ще не ставив такого питання в Україні, надзвичайно гарного питання. І я думаю, що кілька днів я буду думати над ним. Anyway, I wouldn't like to shift your visitation till June or July. March, please. No, March for sure. No, March for sure. Here's one thing I can do. And again, I'm always... So in Burma, I've been around so long that it's like I'm one of the leaders of the movement and I get to say anything I want to say. And I'm trying to be careful here about not intruding, about not overly asserting myself. В Бірмі я почуваюся трохи в іншій ситуації, точніше, кардинально інше, оскільки я там офіційно один з лідерів руху, офіційно включений в переговори, але тут я дуже боюсь, дати вам пораду, недостатньо розуміючи ситуацію, те, що називається on the ground, тобто недостатньо розуміючи контекст. But if it's not overly intrusive, what I can do, as soon as I get a chance to think it through, is send you like the 10 most pressing issues in constitutional reform for Ukrainians, in my view, to start talking about. Те, що я бачу на цьому етапі найбільш англійські слова в голові. Те, що потрібно починати, це потрібно почати, як це не банально звучить, почати говорити про це. Тобто зрозуміти, що це важливо, і почати цю дискусію. Тобто це найважливіше. And maybe like some foundational readings to go with that, to consider the issues. І, напевно, щоб почати не просто дискусію задля дискусії, вона має бути інформованою, щоб був рівень дискусії. Напевно, треба певний, як мінімум, базові знання мати в цій галузі. Okay. And as I say, these would just be very general. I don't want to do anything more specific.
until there's a real discussion among Ukrainians, right? There's nothing worse than an American coming along to tell you how to change your Що я constitution. боюсь, що ми вже написали, ми, американці, написали не одну конституцію, зокрема, від японської до афганської. Да, це так. І я дуже боюсь, щоб моя інтервенція в цей, моя участь в цьому не сприймалась як поради там заокеанського дядечка, і які насправді тільки нашкодять такому щирому, справжньому українському процесу. I mean, we did that in Iraq, and look how that worked out. А, кстати, Ірак також. But what I can do, at least, is send you some like very general things to start thinking about, maybe, to begin the discussion. And I would feel comfortable doing that if it's something you would find useful. Да, я можу вам прислати якісь загальні думки з цього приводу для того, щоб започаткувати дискусію. Але знову ж таки, якщо ви знайдете це цікавим і потрібним. У нас є час, все нормально. Окей. У мене таке питання. Держава, в якій парламентська держава, да, тобто держава, в якій фактичним керівником держави є прем'єр-міністр. І це є особа, яку не обирають безпосередньо виборці. І, на мій погляд, ефективність такої системи, вона може бути очевидною нам тут, коли ми про це говоримо. Але для звичайного громадянина вона точно не очевидна. Чому? Тому що в нього є відчуття, що він втрачає контроль. От я сьогодні обираю президента, керівника держави, ось він той, кого я обираю, а завтра ні. І я так заверну цікаве питання. Як ви вважаєте, як би відреагували на пропозицію ввести в парламентський устрій держави громадяни такого розвинутого суспільства, як Сполучені Штати Америки? Very good question. The question is, even if we agree that the parliamentary system is better, but one of the features of this system is that the prime minister elected not directly but through the parliament. And so ordinary people could feel that they lose the control under politics because they do not elect the leader of the state, the main person in this construction. So what do you think about that? Yeah. And what do you think how Americans could react if you propose them to Oh, we'd change? hate it. Yeah, we'd hate it. I agree. It's true. Right. So it is absolutely the case that the people don't like the idea of a parliamentary system. They like the idea that they get to elect the president. Да, тобто, це правда. Тобто, люди не люблять ідею парламентської системи, вони люблять обирати і вважати, що це їхній обранець. So you're right. When you first propose it, people are going to say, oh, we're going to hate that because we want to control the president. Тому, коли ви вперше говорите про це, вони говорять, абсурдна ідея, ми ненавидимо її, тому що ми хочемо контролювати президента. Okay, now here's the thing. Do Ukrainians think they're in control of their president? Але будемо щирі, ви вважаєте, що ви контролюєте вашого президента? But it's imagining, right? It's all fanciful, right? And that's the point. In theory, it sounds great, but the reality is directly elected presidents become incredibly powerful. And prime ministers, by contrast, stay much more under control. It's counterintuitive, but that's the way it works. Тому, коли ми придивимось до цієї системи, психіка людська сприймає так, що дійсно це людина, яку ми обираємо, значить контролюємо. Але якщо розібратися, то прем'єр, якого можна переобрати, не скликаючи вибори, просто одне голосування в парламенті, він набагато більше перебуває під контролем. Не безпосереднім, але все ж таки під контролем, крім президента, якого фактично йде в світі от 5-7 років, ну залежно, 4 роки, залежно від країни. Все, ви видали йому чистий чек з підписом. But it's not evident. It is not, and that's the problem. And in addition, psychologically, once people elect the president, it's like they think he's their father and will take care of them. And almost like they can send him an email and he'll fix their lives or something.
But the problem is the president is not your father, and the president is not your priest. The president is your employee. But people forget that all the time. And presidents forget that all the time. Оскільки люди напряму обирають президента, їм здається, що це такий виборний батько, який має розв'язати всі їхні проблеми. Тобто, що йому можна написати емейл, і він прибере там у тебе у дворі, тому що ви ж його обрали. І до нього психологічно так люди влаштовані, починаються ставитись як до батька. Але ж насправді сама посада президента задумана не як батька, не як такий покровитель і патрон, а як найманий менеджер. І проблема, що оця психологічна трік відбувається, тобто в голові перевертається. Да. So the hard reality here, which again, as you say, it's a very hard sell. It's hard to convince people. Members of parliament are much better at controlling the prime minister than ordinary voters are at controlling the president. And that's just the reality. Да, тому насправді члени парламенту, оскільки вони поінформовані, оскільки вони професійні політики, набагато краще контролюють прем'єр-міністра, ніж пересічні громадяни контролюють президента, якого вони обирають. Now, that's also going to shift power to the Верховна Рада. But countries where legislatures are more powerful relative to the executive, relative to the prime minister or the president, are also stabler and more democratic, and they produce better policy. So raising the power of the Верховна Рада is an additional advantage to this. Да, і перетік влади до парламенту, до Верховної Ради буде само по собі перевага, оскільки все ж таки Рада представляє дуже різні шари населення. Тобто по своїй структурі парламент – це балансатор різних інтересів і різних, навіть якщо немає ідеології. Now, here's the problem, and again, please forgive me for speaking honestly, but the Верховна Рада is in the habit of not doing very much, and mostly doing what the president says. So obviously, the structure of the Верховна Рада is also going to have to be changed, along with the electoral law, in order to make this work, because we're shifting so much power to the legislative side. Але будемо щирі, навіть простий трансфер влади від президента до Верховної Ради не вирішить всіх проблем. Тобто реформа має бути комплексною, ми маємо реформувати саму Верховну Раду, як вона працює, ми маємо реформувати структуру кабінету і ми маємо реформувати, звичайно, електоральне право, тобто виборче право, як обирають депутатів. But fundamentally, I agree with you. The people aren't going to want to hear this. And it takes a really politically mature country to say we want to give up directly electing a president because that usually has bad results, and we want to move to a parliamentary system. It's not an easy sell. That is absolutely true. Але я з вами знову ж таки погоджуюсь, що продати ідею трансфера повноважень від президента до парламенту доволі важко. Але водночас це говорить там, де це можливо, тобто про політичну зрілість нації. Тому що дійсно, людська психологія так спрямована, що люди, по-перше, хочуть обрати когось, на кого вважати, що він має розв'язати всі проблеми, а по-друге, мати оцей проблема психологічна, мати уявного батька. And simply as a political matter, it may be necessary to retain a hybrid system, but to radically shift power from the president to the prime minister. Можливо, політично неможливо в Україні ліквідувати посаду президента, але навіть в межах цієї напівпрезидентської або напівпарламентської гібридної системи, які називають на Заході, все ж таки значний трансфер влади має бути від президента до парламенту. Okay, now, right now, back home, I have people researching exactly this. How many times in the world did countries move from a presidential system to a parliamentary system? And the answer is not many, because politically it's difficult to do. But we're looking at the conditions that made it possible. So in March I'll know more. Прямо зараз у моєму центрі ми досліджуємо, наскільки часто вдавалося перейти від президентської моделі до парламентської моделі. І вже зараз відповідь, очевидно, не часто. І тому ми активно досліджуємо, які умови або передумови були у такої політичної реформи.
Наступне. Можна обрати контроверсійне питання? Да. Якщо нація зріла і готова перейти від президентської до парламентської, тобто, щоб не так тоді США? Fantastic question. If a mature political nation are ready to shift from the presidential system to parliamentary system, what is wrong with the United States? We're not a mature system. No, seriously, American voters right now are very immature politically. Насправді ми не є зрілою політичною системою. Зараз американці виборці голосують. Якщо нація зріла, тобто американці... Ні, не зріла нація, це факт. Я сам прожив доволі довго в Америці, вони голосують набагато гірше нас. Тобто це голос... We've gotten Вони голосують як футбольні фанати. Yeah, see, I mean, it's a strange thing, I know, but what's going on is America is so powerful and so rich, we don't have to be mature. So our voters can behave like children and yet assume that the system will save them. And that's what's going on right now. Our voters are behaving purely out of emotional positions and not at all about ideas or policies or anything. And they're just assuming that we'll always be the richest, most powerful country in the world. Ми стали заручниками тому, що ми найбільша потуга в світі, найбільш багата, ну, якщо брати в загальне, там ВВП країна в світі. Власне кажучи, тому нам здається, що ми можемо дозволити собі голосувати як діти. Зараз в голосуванні абсолютної більшості виборців в Америці немає жодної ідеології, жодного раціонального зерна. Є чиста емоція, свій чужий. Тобто. І тому Америка настільки розділена сьогодні. Now, I'll just give you one example right now because it's actually super scary for the world. Mr. Trump, of course, claims that he won the 2020 presidential election. Now, at this point in the Republican Party, in order to get the nomination for any congressional seat, you have to claim that the election was stolen. Okay, so that in fact, Mr. Trump won the 2020 election. Now, one of the things we know is that in countries where people doubt whether elections are free and fair, democracy goes like this. And all of a sudden there's civil conflict. It's a terrible thing when an election actually is free and fair to claim that it isn't. It has terrible consequences. But the Republican Party right now, that's what they're doing. So they're actually really risking the political future of the United States and thereby the world. Я вам наведу тільки один приклад, наскільки наша демократія дає збої. Вам відомо, що в 2020 році Трамп був першим президентом, точніше кандидатом в президенти, який не визнав перемогу і наполягав, і досі наполягає, що у нього вкрали перемогу. Що, власне кажучи, підриває самі основи демократії, бо ви можете вигравати вибори, можете програвати, але засадничою річчю є віра виборців в тим, що вибори чесні і вільні. Тобто, але отака особиста відданість замість раціонального вибору на виборах зробила республіканську партію заручником цієї позиції Трампа, щоб отримати номінацію на будь-яку там виборну посаду від республіканської партії, ви мусили демонструвати лояльність до Трампа, які його підтримують виборці, а отже, підтримувати оцей міф, що вибори були вкрадені у Трампа, що це нечесно виграв Байден. And don't get me wrong, again, when elections really are fraudulent, you should question them. But there's essentially zero election fraud in the United States. And when you start to question it, all of a sudden what happens is countries fall apart. And this is what the Republican Party is risking, is that the United States really will fall apart if we can't agree that our elections are actually free and fair. Зрозумійте мене правильно, якщо ви відчуваєте, якщо ви знаєте, що були якісь підтасовки на виборах, то, звичайно, про це треба говорити і говорити на повний голос. Але в Америці не було проблеми з якимись підтасовками на виборах. Тобто ми знаємо, що вибори були відкриті і чесні. І коли ви ставите під сумнів результати відкритих і чесних виборів, ви фактично підважуєте всю демократію. І для того, щоб зберегтися у владі, через, знову ж таки, особисту відданість виборців республіканських Трампу. Тобто республіканська партія ставить на карту і підважує всю Америку, тому що Америка може, якщо такий тренд продовжуватиметься, просто не буде те, що обидві сторони визнають як об'єктивну реальність. Да? Порахували голоси, от
програли, виграли, ми це визнаємо. Америка може розпастись. And to be clear, the Republican leaders know the election was free and fair. They're lying when they say it was fraudulent. So they know they're telling lies. They're doing it because they think it's going to help them politically. And in so doing, they're risking the country. Right? Now, that's really, really immature. Right? That's really not people who are thinking things through responsibly. And what they're doing, though, is they're assuming that because America has been so strong and so stable for so long, it will always be the case. But I've seen this in other countries. There are huge risk factors right now in the United States. And for the first time in my life, seriously, I've started to look at Canada and New Zealand as places to move in case I have to leave the United States. Насправді ж лідери республіканської партії знають, що вибори були чесні і що Трамп їх програв. Але вони свідомо підманюють своїх виборців, підтримують цю брехню, тому що це політично вигідно, тому що, знову ж таки, виборці концентруються, вперше, можливо, настільки в історії Америки, виборці об'єднані не навколо ідей, а навколо окремої лояльності, окремій персоналі, йдеться про Трампа. І це говорить саме про політичну незрілість, коли політики задля збереження влади ставлять на кін, тобто ризикують, власне кажучи, державністю. І тому я вперше в моєму житті після цього став подумувати і подивитись на Нову Зеландію і Канаду, що я буду робити, якщо Америка почне ставати нестерпною країною. So the most mature political countries in the world, Scandinavia and New Zealand, and they're all parliamentary systems. Найбільш зрілі демократії, політичні системи в світі – це Нова Зеландія і Скандинавія, і вони, це безумовно парламентські системи. But the US is nowhere near the top of that list. На жаль, ці Сполучені Штати далеко зараз не в топі зрілих демократій. Hi, my name is Igor. Thank you very much for the discussion. I absolutely agree with we have to speak about all of this already yesterday. But I read another opinion from one of Ukrainian philosophy experts. We had discussion a couple of weeks ago here. He said that if most of people fight and spend their resources, energy, money, time, lives to fight because they suppose, they dream that the future after the war will be like before. They fight to have the world like before. And if we say them that it will never be like before, that it will be another world in all levels, in mental, psychological, finance, everything. This is the question. If they will fight like now, and if they will be brave like now, and if we win. And another question is, if we speak about Constitution, how do you think the restrictions and of human rights we have in Ukraine now, for example, like they close borders for men, and thousands of families are broken because women are there, men are here, they can't find job, and they close people here. What do you think, and how this problem was solved in other countries maybe? If possible, one more easy third question. For example, conference in Lugano. They start to speak about future after the war, how much money they will give to Ukraine, but why they will not speak or advise about political system, constitutional changes. They speak only about money they will give. Who is this? Lugano, that it was like fundraising conference by Ukrainian government. Got it. Okay. Yeah, okay. Lugano, that is a small city in Switzerland. Yeah. Lugano. Okay. Lugano, Thank you. All right. So I have a better answer for the second and third question than for the first. Я маю на друге і третє запитання кращі відповіді, ніж на перше. I'm
sure this Ukrainian philosopher you speak of understands Ukrainians better than I do. Я переконаний, що філософ, якого ви згадали, розуміє Україну краще, ніж я. The only thing that I would add, though, is, yes, of course, Ukrainians want to go back to the situation sort of before the war. It was better before the war. But I'm rather confident most Ukrainians would say, yeah, but wouldn't it be nice if it were even better than it was before the war? Which is what we're talking about now, right? So going back doesn't mean just going back. It means going back and then maybe even getting better. Я переконаний, да, звичайно, українці хочуть повернутися до воєнний стан, бо тоді було краще. Завжди в мирі краще, ніж в війні. Але я також переконаний, що більшість українців не будуть заперечувати, якщо ми повернемось в якийсь кращий стан, ніж був до війни. І тому, власне кажучи, ніхто, напевно, не буде заперечувати, щоб було краще. Now, in terms of human rights, I do have a more concrete answer. The reality here is human rights mean nothing unless you get power politics right. So if the political structure is wrong, you can put as many individual rights protections in your constitution as you want. They're not going to mean anything. Щодо прав людини, то насправді, скільки б ви не записали прав людини в вашу конституцію, ким би не був довгим цей Bill of Rights, він запрацює, він стане реальністю тільки якщо у вас правильна структура влади. In a lot of the countries where I work, when they write a new constitution, the first thing they do is they draw up a list of rights, and they're just endless. And you read those rights and you think, this country must be the best country in the world, because there's rights to everything. But the reality is, people stick it in the Constitution because they're just intending that those be empty provisions. They're not going to mean anything, because there's no way to enforce them. And there will be no way to enforce them unless the structure of politics is right. And that means the president and the legislature. Я працював в багатьох країнах, які починали свої, формувати, писати нові конституції з довгих переліків прав і свобод людини і громадянина. І коли ви читали, вам здавалося, що це має бути найкраща країна в світі, бо є право на будь-що. А знову ж таки, права людини – це не чарівна паличка, яка просто сама себе реалізує. Тобто потрібні структури всередині влади, які будуть забезпечувати реалізацію цих прав людини. В противному разі це порожня декларація. І тому знову і знову повертаючись, якщо у вас немає правильної структури влади, то права людини – це порожнє слово. Courts are always the weakest part of government. And they have power only when there's a balance of power between the other parts of government, which gives them some room to actually do their work. And so as a result, it's those other parts, paradoxically, we have to focus on first before we can start talking about making human rights an enforceable reality in Ukraine. І змусити запрацювати правильний механізм влади ви можете тільки, коли у вас є різні гілки влади, різні частини влади, які перебувають в конкуренції і стримують один одного. Тому перед тим, як говорити про права людини, потрібно подумати про те, які органи і чому будуть, тобто всередині влади, забезпечувати їхню імплементацію, їхнє втілення в життя. І знову ж таки, коли у вас один надпотужний центр влади, то він не зацікавлений в тому, щоб існували права людини. Щоб вони працювали, да. Now, in terms of donors supplying lots of money to Ukraine and agreeing to just give lots and lots of money but not doing anything about the politics in Ukraine, there is, of course, a fairly good reason for that. They don't want to be seen as interfering in Ukraine's politics. And I think people might look at them as colonialist or imperialist if they actually did. Мені зрозуміло, чому донори не хочуть говорити про політичну структуру в Україні, оскільки це може сприйматися, як знову ж таки українці воюють за свою незалежність з Москвою. Це буде сприймати з їхнього боку як тиск, як втручання в внутрішні справи України. Now, I should be clear here. I mean, I think it's become obvious that when I go into a country, I tend to become very political very quickly.
I always reassure myself that you can just ignore what I'm saying if you don't like it, because I'm not offering any money or any guns or anything. So if you don't think my ideas work, that's fine, ignore them. Насправді я в трохи іншій позиції тут, тому що я не можу запропонувати ані зброї, ані грошей. Єдине, що я можу поділитися своїм досвідом, знаннями і запропонувати певні ідеї і певне бачення. Тому якщо ви вважаєте, що це цікаво і переконливо, ну, беріть на озброєння. І якщо ні, знову ж таки. But I do have to say that this idea that these donors are acting in a neutral way, which is what they want to claim, honestly drives me crazy. Because everything you do influences politics. So every time they deliver money, they're influencing politics one way or the other. Even if just by deciding who they're going to give it to, they're influencing politics. І ця ідея, що донори мають бути нейтральними, для мене виглядає, ну, як це, не хибною, божевільною, тому що, що б ви не робили, це кінець кінцем впливає на політику. Навіть коли ви нічого не вимагаєте, але даєте гроші тому чи тому органу всередині країни, звичайно, це політика, це політичне рішення. And so I think those of us from the international community, you know, when we claim to be neutral, what we're really doing is just evading responsibility for our actions. We should admit, yes, we're acting in a political way. We hope that it's a productive, that it's a positive, helpful political way. And we want to leave space, of course, for Ukrainians to say, you're not being helpful, go back home, in which case I will. Тобто, тому, коли ми наголошуємо, ну, чи донори, чи ми західні, якби там, люди на своєму нейтралітеті, ні втручання, насправді це не більше, ніж бажання уникнути відповідальності за свої рішення. Тому що, звичайно, будь-яке допомога, втручання, спонсорство, донорство – це все дії, які мають політичні наслідки. Звичайно, ми не маємо тримати Україну в жорстких шорах, тобто і завжди залишати за Україною останнє слово. Але ми маємо визнати, що будь-які наші дії, врешті-решт, мають політичні наслідки і носять політичний характер. І не умивати руки, що ми типу, нейтральні, ми тут вам далі гроші робіть за що хочете. And obviously this is a subject that I have strong feelings about. At this point in Burma, I feel Burmese, and what happens to them happens to me. And I'm there all the time. I have a house there. I was an enemy of the state for a while. I'm an enemy of the state again. I still go into war zones to help them because they're my people. And that's because ultimately, you know, the measure of my work is whether it actually helps them or not. And that's the only thing I actually care about. В Бірмі я почуваюся трохи по-іншому, тому що коли я там, я почуваюся бірмійцем, я там дуже давно, я якби, ну, там я відчуваю себе теж як вдома, і тому мій уряд не допомагає насправді, там, принаймні тим бірмійським повстанцям, з якими я працюю, тому мені легше говорити, бо я один з них, тобто я з ними, тобто переживав всі труднощі, я з ними був якби поза законом, і тому ми поділяємо спільну долю. Там мене ніхто не звинуватить, що я там західний неоколоніаліст. But this is not the way, I'll wrap up and just, this is not the way in general the international community works. Because their agenda is not set here in Ukraine. Their agenda is not about making sure that life in Ukraine gets better. Their agenda is set back home in their headquarters in New York or Washington, D.C. or Geneva or Brussels. And that's where they answer. And so the result is all of their incentives come from there. Now this is profoundly a corrupt way to do this kind of thing. And I wish I could change it, but I can't. It's just the way the structure works. And it's really important to remember that. And so when those folks in Lugano, when you say, why can't you actually help? The answer is, their incentive isn't actually to help, not in any concrete way. Their incentive is to make the folks back home happy. Треба не забувати, що донори мають свої стимули, якби, які змушують їх щось робити.
на жаль, не в Україні, а в Брюсселі, в Вашингтоні і в інших столицях. Тому, коли вони щось роблять, не забувайте, що вони служать не так українському народові, як своїм, ну, там, кому б вони там не були підзвітні, донорам, точніше, виборцям, платникам, начальству, політичному керівництву. І, власне кажучи, звичайно, хотілося б, щоб ця допомога завжди була такою, знаєте, щирою, служила народу, якому надається, але ну, добре, що сьогодні інтереси України співпадають з інтересами Америки, але пам'ятайте, що настільки нам допомагають, я трохи, да, тільки, ну, не тому, що всі так люблять Україну, а тому, що інтереси, да, співпадають, да. Зараз. Останнє питання. Да. You really read 72 books about Ukraine? I really did. Yeah, four, okay. I can't because I can't read Ukraine yet. I'm trying. I can't read Ukrainian yet. And many of the best books are written in Ukrainian. But yeah, there are, I think, about 110 books written in English about Ukraine. And I've read 72 of them. Yeah. And I own about 20 more. Да, тобто, на жаль, я не можу ще читати українською, але, власне кажучи, з тих більше сотні книжок, які я знаю написані про Україну академічні, я вже... How many have you read? About 72. Близько, Between 70 and 75. Це, да, тобто між 70 і 72 я вже прочитав, ще 20 я вже купив. І тобто я намагаюся прочитати все, що варто прочитати про Україну, що існує в англійському, ну, або англійською мовою написано, або в англійському перекладі. But and I'll tell you what, I mean, I learned a lot, I hope, from reading those 72 books, but I learned a lot more last October from spending just a couple weeks here talking with Ukrainians and the way they think about their lives. You learn way more doing that than reading the books. I do the books because that's what I can do first before I come. Але насправді за кілька тижнів в Україні минулої осінь я дізнався більше, ніж цих 72 книжок. Звичайно, книжки корисні, але як передмова, як вступ щоб краще розуміти життя. Але найбільше ти дізнаєшся з спілкування з людьми, які живуть в цій країні. The last question. Okay, the last question as the curfew is coming. Before war started in Ukraine, we were in the middle of decentralization processes. They were, by the way, not formalized in our constitution. And yet that reform is known to be one of the most successful in Ukraine. So my question is, can strong local governments prevent Ukraine from falling into post-war presidential dictatorship? A great question. Yes, unambiguously yes. So when we look to deconcentrate power, we look in all kinds of ways. And I spoke today about presidents versus prime ministers. But you don't look just at that. You look to raising the capacity of the legislature. You look to raising the capacity of courts. But in fact, what I've written most about in all the world is decentralization. Because I think in many ways it's the key. And so I agree this is probably the most promising strategy in the long run. In part because it obviously works, right? So you got to look to see stuff that works. Because different things work in different countries. So yes, emphatically so. Yes, but the wartime really undermines this reform. Some mayors try to play their own game, and they were just cut off. Yeah, and that's going to continue after the war, right? Because centralization is now concentrated. The assumption is it's going to continue, so there's going to have to be some affirmative action to deconcentrate this, yes. Окей. Насправді йдеться про те, що якщо мене питають, що найкраще сприяє демократичному розвитку, це децентралізація, напевне, що я скажу. Тобто це одна з найбільш багатообіцяючих і перспективних ідей не тільки в Україні, по всьому світу. Тому в Україні ця реформа, напевно, була одною з найбільш далекосяжних і стратегічних, але потім ми поговорили про те, що війна, на жаль, дуже багато в ній підірвала, бо фронта кількох мерів закінчилась для них плачевно. Я мав на увазі Чернігів, я мав на увазі
Дніпро, які, тобто, одним махом були місцеві влади поставлені на місце. And let me phrase this more positively. I mean, checks and balances in a certain sense is a negative idea. And negative here just means the goal in decentralization is to keep the president from getting out of control. So the goal is to control the president. But there are positive advantages of decentralization too, because the only real democracy is local democracy. The only place anybody really feels they have influence is on the local level. And so if power were pushed here to Poltava, it could do great things about it, and it's a school for civic virtue. It's a way for people to get experience in governing themselves. So there's all kinds of terrific advantages to this approach. Насправді, це ідея стримування противаг по-своєму негативна. Тобто вона має тримати в певних межах, насамперед, сильного президента, але також інші гілки влади. А от децентралізація є сама по собі ідея позитивна, оскільки демократія, справжня демократія, працює тільки, тобто, чим ближче до людей, тобто, чим менша спільнота, тим краще вона працює. Бо насправді саме місцеве самоврядування є і школою залучення громадянського суспільства і розвитку спільнот, і оцього громадянського служіння, бо місцева політика – це те, що можна доторкнутися, не те, що ви бачите по телевізору. Тому це один з найкращих трендів, який насправді може бути. А ви розумієте, що без морально-етичних норм це все не працює? Do you think that without some like a moral imperative that just doesn't work? What doesn't work? These formal systems yeah, so again, check and balances, that is about the moral in politics. Constitutions give you tools. If the people don't want to use the tools, they're not going to use them. And so, yes, without a focused desire on the part of the Ukrainian people to take control of their destiny, none of this will work. On the other hand, even if you have a desire to take control of your destiny, that's not going to work unless you also have the tools. Тобто, звичайно, бо Конституція, повторюсь, це є, власне кажучи, інструментом. Без бажання належним чином використовувати інструмент, він просто не буде працювати. I add something from myself. Да? Насправді, наскільки я розумію американську політичну філософію, вона трохи по-іншому побудована. Тобто, насправді, сама ідея правильної організації політичного суспільства – це використовувати людське его на загальне благо. Бо віра в хороших людей, вона, як правило, погано закінчується, як не Савонаролами, так Ленінами. Тому я думаю, що, звичайно, якийсь мінімум, базовий стандарт моралі має бути, бо якщо всі безпредельщики, нічого не буде працювати. Але з іншого боку, ідея Конституції полягає в тому, щоб стимули, те, що incentives називається англійською, вони сприяли хорошому в людині і якби притамовували, пригальмовували погано в людині. Тому що якщо ви думаєте, що в Америці політики моральніші за українських, розчарую вас, ні. Просто там по рукам б'ють, а тут ні. Я нічого не думаю, мир везде одинаково. Просто сама політика по собі, тобто святі не йдуть в політику, це правда. Вони йдуть в лікарі, там, вчителі, ще кудись. Політика вимагає дуже специфічно. Хижаки, тобто в політику йдуть хижаки. Хижаки мають своє, і такий відбір панує скрізь. Просто питання, чи політична система вибудовує клітку для цього хижака, і він не кусається, чи вона дає йому їсти всіх навколо. And let me just add one Там last холодно. thing. So there's this question about the moral imperative and whether it's necessary. And of course it is, right? If Ukrainians don't actually want to govern themselves, and there are places in the world where people don't want to govern themselves, then none of this is going to work. But here's the thing. I've said constitutions are a tool, but sometimes the availability of a tool can create the moral imperative. Because realizing that it's possible, people can sometimes want to make it work. And to push the metaphor, so I do a lot of woodworking, I build things, and whenever I buy a new tool, I want to use it all the time because it's out there in the garage. I just bought this really fancy new saw, and I'm looking for projects to use the saw on because suddenly I have it. And before I didn't have it, I didn't realize that I desired to use it. And the same can be true for real democracy.
Звичайно, моральний імператив важить, тому що якщо люди не хочуть саме врядувати собою, а хочуть віддати владу комусь, тобто і казати, ти в усьому винуватий, і ти за нас відповідаєш, то багато де в світі таке трапляється. Але гарна, знову ж таки, Конституція не більше, ніж інструмент. Але гарна новина, тобто, я вам наведу метафору, коли я купую новий інструмент, я хочу його попробувати, придумати щось, як його використати. І тому демократія і правильна Конституція мають бути ще й цікавим експериментом, цікавим авантюрою для вас. Тобто, якщо ви цим займетесь, вам захочеться, щоб воно працювало, а не лежало десь в шафі. When real democracy, when real checks and balances are not really possible, people say to each other, what's the point in even trying? It's just going to be the same old thing over and over again. And so as long as the structure stays the same, it becomes a self-fulfilling prophecy. But as soon as there's a possibility, then people realize this is what we want to do. And so this does happen often. Да, тому часто люди говорять, що воно так є, і це неможливо змінити, і тому система раз у раз відроджується і сама себе підживлює. Але коли з'являється можливість щось змінитись, і люди ризикують щось змінити, беруть на себе цей ризик, то історія свідчить, що це трапляється. Thank you very much. Подякуємо нашим гостям за Девід Вільямс, Геннадія Друзенко. І попросимо нам побажати в цей непростий час якісь гарне побажання. The wishes. What do you want to wish? Yeah. To Ukrainians. Okay. So first, thank you for inspiring the world and for reminding us how brave people can be and how resolved they can be and dedicated to their country. Насамперед хочу почати з подяки. Я дякую вам за натхнення, яке ви принесли світу, що ви нагадали світу, наскільки сміливими і відданими, і ідеалістичними можуть бути люди. Above all, I wish you hopes and dreams that much more is possible in the world than we know, as long as we stand together and believe that it's possible, and remind ourselves what we can be for each other. Але я хочу вам побажати надії і мріяти, тому що коли ми hope and dream, тому що коли ми сподіваємось і мріємо, ми дійсно можемо робити дуже великі і дуже великі речі. And finally, I wish you energy, because when war comes, everybody wants to stop. Everybody's so exhausted. But I hope that you have the ability to transition from that to the even greater task that lies ahead of us. Я також хочу побажати вам невичерпної енергії, тому що коли війна виграна, то всі, здається, виснажені і хочеться просто нічого не робити. Але я бажаю, щоб у вас вистачило енергії виконати ще більшу місію, ніж просто виграти війну, яка наразі лежить перед усіма нами. As I said, this story could go either way, but I actually believe in my heart that the next 100 years for Ukraine will be Ukraine's best 100 years ever. Звичайно, історія може піти різними шляхами, але я глибоко вірю в моєму серці, що наступні 100 років будуть найкращими роками для України за всю її історію. And I hope I get to see a good bit of it with you. Я сподіваюся, що я це ще побачу разом з вами.